Ассаляму алейкум, хайрлах шумлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шавкет Наматулаев. Добрый вечер. В рамках этого марафона мы уже вторую неделю, сегодня как раз вторая неделя завершается, говорим про те финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал АТР. В бюджете финансирование было предусмотрено, но почему-то министерство, которое является распорядителем тех финансовых средств, это Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, министр Алексей Резников, решили перевести те деньги, которые были предусмотрены как субсидия для нашего телеканала, на услуги. Теперь предлагают нам участвовать в конкурсах. Не как было раньше, когда было Министерство соцполитики и Министерство культуры, которое тоже было распорядителем тех финансов, которые выделялись как помощь для телеканала АТР. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, высказывайте свою точку зрения. Нам важен ваш голос. Смотрите нас на YouTube. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем все наши программы в записи. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Телеканал АТР большими буквами латиницей. Подписывайтесь на наш YouTube-канал и ставьте лайк. Вы можете поддержать телеканал АТР. На экранах ваших телевизоров вы видите номер карты, куда можете отправить 1, 2, 3 гривны. Сегодня каждая копейка для нас чрезвычайно важна. Спасибо большое всем тем, кто по сегодняшний день поддерживает телеканал АТР. Спасибо всем тем, кто звонит и высказывает свою точку зрения и находится рядом с нами в эти сложные дни. Вы можете стать также патреоном нашего телеканала и подписаться на нас, стать частью большой семьи телеканала АТР. Сегодня... Ну, а также можете снимать видеообращения в поддержку нашего телеканала, как это делают многие известные люди. Мы их публикуем на своих страницах соцсетей, также показываем в эфирах нашего марафона. А сегодня с таким обращением... Такое обращение для нашего телеканала, в поддержку нашего телеканала записал премьер-министр Украины 16-19 годов Владимир Гройсман. Давайте послушаем его мнение по той ситуации, которая сложилась вокруг телеканала АТР. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити. І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Дуже дякуємо пану Володимиру за підтримку. Дуже дякуємо за підтримку нашого рідного телеканалу. Ну и в рамках марафона «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будто в эфире. Мы с нашими гостями продолжаем обсуждать основные новости и события. И вот мы вчера говорили об этом историческом событии и хотели бы сегодня в нашем эфире также продолжить его обсуждать. В Европарламенте призвали решить проблемы АТР и не прекращать вещание на оккупированный Крым. Единственный крымстарский вещатель должен получать стабильную финансовую и техническую поддержку от украинского правительства, говорится в докладе по выполнению соглашения об ассоциации Украина-Европейский Союз. Европарламентарии выразили обеспокоенность по поводу недостатка финансирования в бюджете на 2021 год программы переселения и размещения крымских татар и других национальностей, которые были вынуждены уехать из оккупированных территорий, а также призвали обеспечить естественные права крымско-татарского народа, приняв триаду законов о коренных народах, статус крымско-татарского народа и внесение изменений в Конституцию Украины о признании крымско-татарской национальной территориальной автономии. Давайте послушаем цитату.
Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. Ну а сейчас с нами на прямой связи Володимир Огризко, міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Добрий вечір. Вітаємо, пане Володимире. Я бачу, доброго вечора, шановні друзі. Я бачу, ви відразу перейшли на українську. Мене це страшенно радує. Дякую. Дякуємо вам. Ну что ж, пане Володимире, вот вы сейчас услышали, значит, пункт, 60-й пункт из резолюции Европейского парламента. Для начала, что означает эта резолюция сегодня для нас, для Украины? Ви знаєте, я звернув увагу на цей пункт. Повірте, я його давно прочитав. І не тільки цей пункт, а й інші важливі для України положення всіх цих речей. Скажу вам одне. Україна безумовно підтримувала і буде підтримувати кримсько-татарський народ як невід'ємну частину, і Крим як невід'ємну частину України. В цьому немає жодного сумніву. Те, що вже другий рік підряд відбуваються певні, скажімо так, не дуже зрозумілі речі, це питання, я думаю, більше є бюрократичним, ніж політичним. Скажу вам відверто, я і багато інших... А какие вещи, что именно вы имеете в виду? Я продовжу зараз. Так. Підписалися під відозвою на захист вашого каналу. І я думаю, що так має бути. Ви зараз навели слова колишнього прем'єр-міністра Гройсмана і таке інше. Тут логіка абсолютно зрозуміла. Інший момент, який ми не можемо не враховувати, це справді спосіб і характер використання бюджетних коштів. І отут якраз я повертаюся до цього пункту 60-го, про який ви згадали. Чомусь, отут я мушу сказати декілька не дуже приємних слів на адресу наших європейських колег. Вони не зазначили в своїй резолюції про те, що причиною всього того, що сьогодні переживає кримський татарський народ і український народ, є груба і пряма агресія Російської Федерації проти України, незаконна анексія Криму і всі ті наслідки, які від цього виникли. То я думаю, що якби європейці були до кінця чесними і справедливими, вони би сказали: дорогі друзі, на фінансування кримсько-татарського каналу потрібно пару десятків мільйонів євро. Ось, будь ласка, ось вони. Це наш внесок в нашу спільну боротьбу з російською агресією. І я думаю, це було б чесно. Звичайно, легше робити гучні заяви, писати красиві слова, але не підкріплювати їх жодними діями. Оце просто. Але це не чесно. Тому, я думаю, давайте ми тут будемо не чіплятися за ці, можливо, дуже красиві фрази, а думати про практичні речі. І от мені здається, що якщо ми пояснимо нашим європейським партнерам, що причина не український уряд,
а збройна агресія Росії проти України, то нам всім буде легше. Ну, И, можливо, финансирование телеканала АТР сегодня лишает правительство Украины. В 2015 году русские пытались закрыть телеканал АТР. Тогда они не говорили, что вот мы вас закрываем, вы не будете работать. Они тоже создавали вот эти бюрократические какие-то лабиринты, да, Проблемы с получением лицензии, да, да. проблемы с получением лицензии, придумывали различные вот эти перепоны, в результате чего лишили телеканал АТР лицензии на вещание. И мы тогда вынуждены были выехать на материковую часть Украины. Сегодня финансирование телеканала АТР перекрывается Министерством по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий. Гульсум, а якщо завтра в Україні створиться ще один АТР-2, як тоді і будуть так само сидіти журналісти класні, такі як ви, такі як пан Шевкет, і будуть казати: а слухайте, а чому дають АТР-1, а не дають АТР-2, чи 3, чи 5? І як ви тоді будете на це реагувати? Розумієте, повинна бути державна, розумна політика доступу всіх мовників до державних коштів. От саме тому я і наполягаю на тому, що це має бути врегульовано законодавчо, щоб ні у кого не було жодних питань. Чому одним можна, а іншим не можна? От, наприклад, до мене звернулися недавно, не буду називати журналісти, кажуть: слухайте, а чому ми теж хочемо мати в своїй програмі кримську, так би мовити, платформу і кримську проблематику? А чому нам на це не дають грошей? А чому одним дають, а іншим ні? І питання, вибачте, ваших колег. І воно законне. Значить, ми повинні, як держава, відрегулювати це законодавчо, сказати: так, ми, як Україна, допомагаємо кримсько-татарським каналам таким, на таких-то підставах, за такою-то схемою. Всім зрозуміло і всім ясно. І тоді немає проблем. А інакше це просто, знаєте, десь схоже на деякі речі, які, не можна назвати об'єктивними. Ну, посмотрите, если в этом году не было такой статистики, в прошлом году, когда мы начали этот марафон, была статистика, сколько процентов украинские телеканалы в своих эфирах говорят о том, что происходит в Крыму. Если не ошибаюсь, это 0,05% было в неделю говорили про Крым. Телеканал АТР говорит только про Крым. И телеканал АТР — это телеканал коренного народа Крыма. Это не просто украинский телеканал, который просто говорит там немного про Крым. Мы только 100% говорим про Крым, про то, что происходит в Крыму. Поддерживаем культуру, связь с Крымом. Поэтому ставить телеканал АТР на один уровень с другим украинским телеканалом, который выехал, который в неделю, там, может быть, час-два, да, они там будут делать эфиры, посвященные Крыму, крымским татарам, но это не будет поддержкой языка коренного народа, культуры коренного народа. Поэтому ставить на одну планку, я думаю, неправильно. Тут еще очень важно отметить, что АТР не несет абсолютно никакую коммерческую выгоду. Мы не преследуем никакие коммерческие цели, и свести производство программ к бизнес-конкуренции между другими коммерческими вещателями — это как минимум некорректно. Понимаете? Гульсум, те, що у нас деякі канали, які називалися українськими, були насправді російськими, ми, по-моєму, все знаємо, правда? І дуже добре, що нарешті наша влада дійшла до розуміння необхідності закриття таких каналів. Слава Богу. Вони, безумовно, не говорили про Крим навіть в будь-якому сенсі, чи то позитивному, чи то негативному, тому що для них це тема табу. А чому табу? А тому, що їм сказали з Росії, що Крим – це Росія, цю тему не чіпайте. Але крім цих каналів, є інші канали, які мають формально таке ж саме право, як и ваш канал. Так, безусловно, пане Володимире, смотрите, мы же не против, чтобы были предоставлены государственные деньги и финансирование, помощь другим вещателям, которые работают на территории временно оккупированного полуострова или Донбасса. Наоборот, в условиях информационной войны это нужно делать, это правильно делать, потому что мы находимся в противостоянии с агрессором, да? Единственное, что непонятно, почему это делает сегодня правительство Украины за счет денег АТР, которые были выделены для нас как субсидия. Их перераспределили внутри министерства. Непонятно, почему это делается за счет АТР. Я невеличке уточнення. Я не є адвокатом пана Резнікова чи міністерства, про яке ви говорите. Я кажу про це, що це не гроші АТР, а це бюджетні гроші.
Це бюджетні, Которые це наші, были выделены предусмотрены на для АТР. АТР. це наші з вами бюджетні кошти, Звичайно. які мають бути законним чином перерозподілені. Ось про що мова. І я виступаю за те, щоб наша влада, яка розуміє значення вашого каналу, діяла не на принципах «цьому дам, а тому не дам», а діяла на принципах законності. Якщо ми хочемо мати результат, ми повинні стояти двома ногами на законних підставах. Ось про що мова. А те, що допомагати каналу чи каналам треба, ну в цьому немає жодного сумніву. Ми з вами ведемо, по-моєму, дискусію суто з формальних обставин, а не субстантивно. А давайте подумаем, что на законодательном уровне можно сделать, как можно закрепить, чтобы телеканалы, которые выехали из времен оккупированного Крыма, получали государственную поддержку, чтобы каждый год, потому что в прошлом году заведовало, можно сказать, или распорядителем финансов было Министерство культуры, до этого было Министерство социальной политики, в этом году Министерство по вопросам временно оккупированных территорий и реинтеграции. Вот каждый год нас в футболе то в одно министерство, то в другое. Как можно на законодательном уровне это закрепить, чтобы ежегодно этот вопрос не поднимался? Может быть, ваши какие-то рецепты есть? Шевке, так от якраз про це і мова. А тут не треба бути академіком. Треба просто поставити це питання на засідання уряду одним міністерством, чи іншим, чи двома, чи трьома, знайти спільну мову, видати постанову і на цьому поставити крапку. Ось про що мова. Насправді питання 2-3 тижнів роботи, навіть якщо працювати не надто швидко. Але не треба, розумієте, треба це переводити в антиукраїнську позицію. Мовляв, українська держава виступає проти кримських татар. От я проти цього. Розумієте, давайте будемо об'єктивними. А мы не говорим, что государство Украины выступает против крымских Представители татар. В власти, данном которые случае мы говорим о находятся, да. чиновниках, которые принимают вот эти решения, которые нам абсолютно непонятны и которые противоречат вообще понятию реинтеграции временно оккупированной территории или информационной стратегии, понимаете? Так от я і про це кажу, що давайте просто говорити про суть проблеми, яка лежить в абсолютно неполітичній площині, і не підтягувати під це політику. Це формальні речі, це, можливо, якась недолугість тих чи інших підходів, але бюрократичного характеру, але це не політика. І я би дуже просив вас, щоб ми тут чітко провели грань між одним і іншим, і тоді у нас буде нормальний діалог. Но вы же понимаете, что поддержка телеканала АТР – это политическое решение государства. Потому что телеканал АТР, который выехал с материковой части Украины, принял политическое решение и выехал на материковую часть. Це правильно. І от я про це і кажу, що нам треба врегулювати необхідність підтримки всіх тих каналів, які працюють для Криму і заради Криму, на відповідній законній правовій основі. І все буде нормально. Если продолжим беседу уже не про телеканал АТР, а в общем про украинскую политику в отношении крымских татар. Уже вот на протяжении 2016 года тогда еще президент Петр Порошенко обещал о том, что будет создана национально-территориальная автономия, законы о коренных народах, закон о статусе крымско-татарского народа. Зеленский уже обещал подписать указ о взаимодействии с Меджлисом. Но почему-то ни один из законов, ни один из указов не подписан, ничего не работает. В Крыму люди смотрят на это, которые ждали от Украины, что Украина, да, вот станет на ноги, окрепнет, вернет свою территорию. Почему-то никаких действий нет, и у людей просто надежды тают на глазах. Что вы этим людям сказали бы? Ну, я тут з вами, Шевкет, не погоджуся, що надій немає і нічого не робиться. Хоча, повторюю ще раз, я не є представником влади. Але я за все-таки такі зважені і, скажімо так, адекватні оцінки. Так, кілька років тема Криму, скажімо, не була в фокусі нашої зовнішньої політики. Але тепер, слава Богу, завдяки, до речі, першому заступнику міністра закордонних справ України. Колеба Дмитрий. Не, имени Джипар, первый заступник. Я маю на увазі першому заступниці Неміль Джипарової. Зараз ситуація починає змінюватися. Ви знаєте, що на цей рік запланована дуже важлива зустріч в рамках Кримської платформи. Ви знаєте, що зараз ведеться, наскільки мені відомо, я сподіваюся, що мені відомо, те, що реально відбувається, серйозна підготовка міжнародна до цієї теми. В рамках цієї
платформи розробляються дуже конкретні речі, в тому числі і відносно підтримки медійної, інформаційної і так далі, всього того, що відбувається зараз і про що ми зараз з вами говоримо. Тобто, розумієте, при всіх тих очевидних нестиковках, про які ми з вами щойно говорили, ну, я думаю, треба все-таки бачити світло в кінці тунеля і не робити вигляди, що якщо от сьогодні нічогось нема, то значить цього нема. Ну так, на превеликий жаль, ми зараз не можемо якимсь, скажімо так, іншим, крім дипломатичним чином, відновити територіальну цілісність України і повернути Крим інакше, ніж дипломатичними засобами. От зараз українська зовнішня політика і держава, в принципі, працює над тими варіантами, які на сьогодні є доступними. Дуже добре, що вже до Росії починають на Заході ставитися по-іншому. Якщо ви проаналізуєте те, що відбулося зовсім недавно в Москві з візитом пана Бореля, Да, мы поговорим еще об этом. то ви побачите, що у наших західних друзів і партнерів починає потрошку з очей злітати ота проросійська пілена, яка їм закривала ці очі багато-багато років. Слухайте, але не думайте, що це так просто. Я як дипломат вам кажу, будь-яке таке рішення готується і реалізується роками. Це не включити і виключити світло в кімнаті. Це зовсім інша технологія виробництва. І те, що ми поступово підходимо до того, що і до теми Донбасу, і до теми Криму, Захід починає розвертатися, так би мовити, трошки іншим боком і розуміє, що Росію треба карати, а не з нею домовлятися і вести діалог, то це теж те, що ми можемо говорити нашим, на жаль, заручникам, в прямому розумінні цього слова, і в Криму, і на Донбасі. І я думаю, що ви це робите на вашому каналі, тому що саме підтримування оцього розуміння, що боротьба триває і що вона просто набирає обертів, але поступово, я думаю, що в тому і є одне з завдань АТР, і я думаю, що ви розумієте це завдання. Хоча, безумовно, я не маю права втручатися жодним чином в вашу редакційну політику і визначати, що вам говорити, а що вам не говорити. Але це те, що, мені здається, варто доносити до наших людей в Криму, як українців, так і кримських татар, і всіх інших, хто там живе, і дати їм щонайменше розуміння того, що ми цю тему ніяким чином не забули, що ми розуміємо, що нам треба робити, але наступ сьогодні, вибачте, військовий не передбачається, ну тому що це є, на жаль, поки що об'єктивна істина, і ми проти неї йти не можемо. А от згуртувати і об'єднати зусилля і всередині України, в тому числі всіх медійників, і дати кожному можливість говорити про ці речі, кожному в своїй сфері, в своїй ніші і так далі. І зовнішні чинники, оце і є наше сьогоднішнє з вами завдання. Я думаю, що ми повинні не шукати точки, де ми можемо сказати, а от ви там такі, а ви там сякі. Да ні, це буде грати якраз на руку Москви. А нам треба знайти ті речі, які нас об'єднують, і які роблять нашу роботу значно ефективнішою. Ось про що мова. Продолжая эту тему, хотел бы сказать, вот многие крымские татары говорят о том, что признание крымских татар коренным народом именно на законодательном уровне, мы знаем, что в 2015 году или в 2014 Верховная Рада признала крымских татар постановлением просто, ну, как факт. А что права, обязанности, гарантии предусмотрены для коренных народов, у нас нет до сих пор закона. Также по поводу автономии, если была бы национально-территориальная автономия, то для Украины это был бы большим козырем. Но почему-то Украина на международной площадке и на крымской платформе, я думаю, что Украина говорила не просто возвращая территорию, а территорию, где живет коренной народ, территорию крымских татар. Тогда, я думаю, мировая общественность смотрела бы на эту ситуацию немного по-другому. Как вы считаете? Так от, для чого і створена ця Кримська платформа, і для чого цим займається МЗС? Поправлю, просто, как бы сказать, для Украины это домашнее задание, которое Украина не выполняет. С каким домашним заданием Украина придет на крымскую платформу? Что сделала Украина для освобождения Крыма? Какие законодательную, нормативно-правовую базу подготовила? Почему-то никаких движений в этом вопросе мы не видим. Ну и эти вопросы плюс сейчас перечислены, как мы заметили в начале нашего эфира, в резолюции Европейского парламента. То есть европарламентарии призывают принять эти решения. Знову з вами не погоджуся, тому що не можна сказати, що ми нічого не зробили для того, щоб не прийти до цієї зустрічі з порожніми руками.
А чому ви забуваєте про всі ті скарги, які подані до міжнародних судовых инстанций? А мы не забываем, мы говорим, что принятие еще вот этих решений укрепило бы позицию, намного да. позиции Украины на международных площадках. Кульцум, а чому не запросити, скажімо, там, ну, пана Разумкова до вас в студію на дискусію, чи, скажімо, представників теперішньої нашої головної фракції в парламенті, і не поставити їм такі питання? А мы задаем, Мы приглашаем, безусловно, у но нас и почему-то они не Разумков всегда был в эфире приходят. недавно, Да. с которым делала интервью журналист Евгель Мусаева, и «Слуги народа» практически каждый день включаются к нам в эфир. Все высказывают свою поддержку, все говорят, да, мы поддерживаем, мы готовы, но как-то слова, к сожалению, разбегаются с действием. Ну, ви хочете, щоб я пообіцяв вам прийняття закону Нет, від нам імені... нет, Возможно, звичайно, посодействовать, да. звичайно, поэтому- ні. Нам цікава ваша думка щодо з цього приводу. Думка моя така, що Як дипломат. все, що потрібно робити для того, щоб об'єднати наші внутрішні і наші зовнішні, так би мовити, зусилля, оце треба робити. І робити таким чином, щоб це допомагало нам просуватися до мети. А фіксація на чомусь одному і представлення це як, ну, власне, єдиного способу просування вперед, мені здається, не є надто продуктивним. А відносно того, що ми до цього прийдемо, ну, я думаю, в цьому немає ні в кого жодного сумніву. Питання, чому влада цього не робить, ну, це питання до влади, а не до мене. Пане Володимире, вот хотели с вами еще обсудить вот такую новость. Сегодня министр иностранных дел России Сергей Лавров заявил, что Москва готова к разрыву отношений с Евросоюзом. Он сказал, что, ну, вот такая у него цитата: «Исходим из того, что мы готовы». Давайте послушаем сейчас его прямую речь и обсудим. Мы исходим из того, что мы готовы, если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы, еще раз, мы не хотим как бы изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне. Помните, недавно на Давосском форуме, если я не ошибаюсь, президент России Путин тоже открыто заявлял и говорил, что новые санкции порождают новые войны по всему миру. Вот это заявление Лаврова – это продолжение этих открытых угроз? Ну, Гульцум, ви ж прекрасно знаєте, що Или он просто блефует? зовнішня політика, вона завжди стояла, ну, щонайменше однією ногою на шантажі і брехні. Так. Це те, що є традиційним, те, що не змінюється впродовж століть. Тому тут нічого нового немає, не треба шукати якихось відкриттів Америки. Це чергова спроба росіян в черговий раз залякати Захід тим, що, ну, якщо ви не хочете, ну, дивіться, тоді будете самі з собою. А куди вони без того на Заходу дінуться? Якщо ну, дивіться, 30% того газу, який вони експортують на Захід, отримує Німеччина. Ну, це відомі факти, тут нічого нового немає. То скажіть, будь ласка, якщо Німеччина скаже, там, знаєте, не будемо ми купувати ваш газ, купимо американський, куди вони дінуться з цим своїм газом? Що вони будуть робити без Європи, куди вони продають свій газ, нафту, метал і таке інше? Тому це черговий блеф, це чергова спроба сказати, що, ну, от, ми великі, ми особенні, і нікуди ви від нас не дінетеся. Але, ви знаєте, мені здається, і це дуже важливий висновок, який поступово приходить до, так би мовити, розуміння наших західних партнерів, що з режимом Путіна жодні домовленості і жодні результати є справою безнадійною. І я думаю, що зараз на Заході почали поступово розуміти, що
цей режим є недоговіроздатним. Скажите, а И в вот- чем вы это прослеживаете? Вот как это понять, что они действительно начали понимать, что вот эта вот политика умиротворения агрессора, она уже не действует, и что с Путиным договориться нельзя? Если даже вспомнить последний визит Жозефа Борреля в Москву, ну правда, это же была провальная история. Так от, ви знаєте, в дипломатії є такі речі, про які прямо не говорять, але які спеціалісти відчувають по всьому. По поведінці, по заявах, по певних, так би мовити, знаках. От зараз з всього того, що відбувається навколо Росії, видно, що і в Росії зрозуміли, що з ними більше, власне, гратися в діалог, мабуть, не будуть. І якраз візит Борреля був, мені здається, однією з останніх краплинок, після чого, власне, ця лінія на реальне згортання будь-яких серйозних відносин з Росією набиратиме чинності. Плюс не забудьте таку недрібну деталь, як прихід до влади США нової адміністрації, яка не буде більше гратися в ці ігри з Російською Федерацією, і чітка заява президента Байдена, що той попередній час закінчився, є тому так само серйозним підтвердженням. Тому я думаю, що нам потрібно, дорогі колеги, запастися терпінням, розуміти, що правда на нашому боці, що те, що відбувається з Росією, їй же буде шкодити найбільше. І своїми активними діями підштовхувати до того, щоб російський оцей автократичний режим поступово, але невпинно підходив до свого кінця. І от я закликаю, і в тому числі і вас, ваш канал, робити все для того, щоб і в Україні, і в світі розуміння того, що московський режим є ворогом не лише України, не лише українців, не лише кримських татар, а взагалі цивілізованого світу, щоб цей меседж був щоразу сильно донесений як до нашої внутрішньої аудиторії, так і до зовнішньої. І я хотів би, щоб саме ваш канал в цьому плані був одним з найактивніших, тому що без перемоги над Росією, в такому широкому розумінні цього слова, ми навряд чи зможемо повернутися до тих тем, про які ви сьогодні в тому числі говорили. Про швидке повернення Криму знову в Україну, про права кримськотатарського народу, про те, що ми маємо спільно будувати потім наш дім, який називається Україна, вільна і демократична Україна. Ну, я хотел бы спросить, если можно, коротенький ответ. Остались ли у Европы рычаги влияния на Россию? Вот мы видим, слышим заявление Лаврова, на что они готовы. Европа чем-то может ответить? У Європи і у Америки, як тут би казав би не про Європу, а про Захід, пане Шевкете, є мільйон можливостей поставити Росію на коліна протягом кількох місяців. Чого немає, це немає політичної волі до такого рішучого кроку. Але я думаю, що навіть і нерішучими кроками, навіть напівкроками поступово, але російський режим буде ослаблений, знекровлений і в кінцевому рахунку розвалиться під тягарем власних проблем. Тому, повторюю ще раз, не втрачаємо надії, не втрачаємо ентузіазму, працюємо на нашу спільну мету і робимо це в тому числі і на вашому каналі, і в тому числі українською мовою. Чого я вам Дуже дякую. дуже бажаю, бо в Криму живуть не тільки російськомовні громадяни, там живуть україномовні громадяни, там живуть Так. кримські татари, які так само, я думаю, з часом будуть говорити в тому числі і українською мовою, а не тільки мовою агресора. Я думаю, що це ми повинні робити постійно і регулярно. Дякуємо дуже, пане Володимире. Володимир Огризко був з нами Дякую вам. на прямому зв'язку. Çok sağ olunuz.
Сегодня, знаешь, Шевкет, еще появилось несколько таких важных новостей, с которыми, я думаю, нужно поделиться с нашими зрителями. Из ООН? Да, с Организацией Объединенных Наций. Соединенные Штаты и Европа на заседании Совета Безопасности ООН обвинили Россию в блокировании любого решения конфликта на востоке Украины. Обвинения прозвучали во время видеоконференции Совбеза ООН, созванного Москвой по случаю 6-й годовщины Минских договоренностей, подписанных в феврале 2015 года о прекращении войны на Донбассе. Совместную декларацию, осуждающую продолжающуюся нестабильность в Донецкой и Луганской областях, опубликовали европейские члены Совета Безопасности, а также Германия, которая вместе с Францией выступила посредником при подписании Минских соглашений между Москвой и Киевом. Давайте послушаем постоянного представителя США при Организации Объединенных Наций. Russia must immediately cease its aggression in eastern Ukraine. Росія має негайно припинити агресію на сході України і припинити окупацію Криму. Ми закликаємо Росію вивести свої сили з України, припинити підтримку своїх маріонеток та інших збройних формувань та виконати всі зобов'язання, взяті на себе в рамках Мінських угод. Ну, это было заявление американского дипломата. Ну, Россия тоже участвовала, и Россия, как Гульсум сказала, созвала это заседание. Давайте послушаем ответ российского представителя Нибензи на это заявление, требования американского дипломата. Россия ли оккупировала Украину? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Очередным бредом отметился российский представитель ООН. А с нами сейчас, с нами сейчас на прямой связи Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва. Пане Бориславе, вітаємо вас. Витаю вас. Витаемо. Только что вы слышали заявление Василия Нибензи, представителя России при ООН. Как вы... Что вы скажете на его заявление? Он говорит, что Украина оккупировала свою территорию и воюет на своей территории, а Россия тут ни при чем. Можно ли это как-то прокомментировать? Вибачте, я не є профільним психіатром або психоаналітиком, а також я не дуже досвідчена людина по аналізу, хто і що вживає, що має такі наслідки. Тому тут треба все-таки звертатися до професійної допомоги, щоб йому хтось порадив якесь лікування або щось інше. Але те, що людина живе в якомусь своєму світі і або відверто бреше, і тоді він покидьок. Ну, треба розуміти, або хвора людина, або покидьок. Іншого немає. Тому коментувати якось інше це неможливо. Вы в ПАРЕ тоже были представителем Украины в прошлом созыве, и такие же подобные заявления были от российских представителей, от российских депутатов Госдумы. Практически аналогичные заявления. Как европарламентарии реагировали на них? Верят ли вообще российским дипломатам, российским депутатам, которые представляют Россию? Ті, хто хочуть, вірять. Кажу відверто. Ті, хто не можуть розібратися, якщо тільки прийшли, вони тоді занурюються в питання. Але більшість розуміються, що це відверті маніпуляції і намагання перекласти свою провину на іншого. Я думаю, что не стоит тратить эфирное время на обсуждение действительно такого бреда, которое прозвучало из уст Нибензи. Давайте перейдем к основной новости, которую мы бы хотели с вами обсудить. Это резолюция Европарламента, которая была вчера принята и подтверждена. Вот что вы думаете относительно этой резолюции? Вот что она означает сегодня для нас, для крымских татар, для Украины в целом? Ну, по-перше, це позиція, вона каже про те, що Україна не позбавлена підтримки Європи. Це дуже важливо для нас. Але там є велика кількість критики. Від того, що зараз ми не бачимо, Європа не бачить, на жаль, потужного руху реформ, до того, що немає фінансування в бюджеті на 2021 рік, фінансування, наприклад, кримсько-татарського каналу АТР. Від того, що їм не дуже подобається, що відбувається в Україні, до того, це про критику, що є зобов'язання перед
етнічними народами, які є корінними народами України. І це проблема, це велика проблема, яку, на жаль, зараз не дуже хочуть вирішувати в Офісі президента. А як відомо, вся повнота влади зараз саме у президента. Парадокс, почему европарламентарии понимают, насколько это важно, а украинские власти нет? Українська влада все розуміє. Давайте відверто казати, Гульсум, вона все розуміє. Вона не хоче лише. Знаєте, є така приказка, коли люди роблять гарну міну при поганій грі. От зараз це відбувається на Банковій. Вони кажуть, да ні, давайте будемо розбиратися, там десь гроші незрозумілі, ми не бачимо якісь відповіді, ми не можемо зрозуміти, хто взагалі дивиться цей канал. Вони будуть придиратися до цього. Але чомусь, коли їм кажуть, скажіть, будь ласка, а що там відбувається з телеканалом «Дім», який взагалі ніхто не дивиться? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там з непрозорим фінансуванням? Мовчать. Скажіть, будь ласка, а що там? Мовчать. Їм дуже цікаво все ж таки позбутися деяких каналів, які не є їх сателітними і які відверто критикують їх. Ну, я б не казав, що це м'яка позиція. Це така позиція не відверто патріотична. Це позиція, є таке російське слово, соглашательства. Це така позиція, коли ти намагаєшся якось примирити свого ворога для того, щоб він якось тебе не дуже сильно ображав. Але з Путіним та Росією так не вийде. І коли в Росії хочуть закрити канал АТР, а Україна йому в цьому допомагає, то в мене з'являється єдине запитання. А хто диригує цією історією? Хто є замовником? Якщо замовники в Кремлі, то хто виконавець тут? І цікаво, чи розуміється Зеленський взагалі, що його зараз ставлять в таке дуже незручне становище. Я не впевнений в цьому, тому що він людина необізнана, він дійсно не розуміється на багатьох питаннях. Це людина, яка ніколи не займалася політикою і за 2 роки не змогла стати політиком. Хоча й отримала мандат довіри від українців і є президентом України. Ми маємо і далі профана, який очолює Україну. Тож, що я можу сказати? Владі зараз скоріш більш цікаві шоу, ніж якісь ефективні дії. Вони за ефектні рухи, а не за те, щоб все робити як треба. А Європа від відосиків давно відійшла, вона до цього не підходила. Європа хоче бачити, що відбувається, яка стратегія, за рахунок чого, яких кроків можна отримати те чи інше. І головне, Європа хоче розуміти, що Україна не тільки партнер, а партнер, який обіцяє і виконує свої зобов'язання. Не тільки перед європейцями, а ще й перед своїм народом. Скажите, а вот эта резолюция, которая была принята в Европарламенте, вот она обязательна ли для выполнения как условие вступления в Европейский Союз? Или же все-таки она носит рекомендательный характер? Ну, мы понимаем, да, формально они не могут ставить ультиматум перед Украиной, так как она не входит в Европейский Союз. Но вот в неформальной форме они же могут так сделать? Дивіться, Хульзо, дуже просто приклад покажу. Ви можете зі мною мене вивести в ефір, але якщо я відмовлюсь розмовляти, то це не потрібно. Я буду мовчати в ефірі. Те ж саме і тут. Можна не виконувати рекомендації. Тоді треба казати відверто «до побачення, Європа». Тому це ті самі рекомендації, виконання яких обов'язкові. ПАРЄ є органом, наприклад, який може тільки рекомендувати, але в будь-якій країні розуміють, що ці рекомендації обов'язкові для виконання. Те ж саме і Рада Європи. Коли вона щось рекомендує, то вона вірить в те, що її почують, виконують рекомендації задля того, щоб досягнути спільної мети. Іншого шляху немає. Якщо нам не потрібна Європа, якщо наша мета – це Сибир, то треба про це казати. І казати, що ми не будемо взагалі нічого робити, те, що роблять в цивілізованих країнах. Ми кажемо «до побачення антикорупційній політиці». Ми кажемо «до побачення прозорій політиці призначення на посади». Ми кажемо «до побачення демократії та свободі слова». Ми кажемо «до побачення всьому»,
Ідемо шляхом Росії або Білорусі, або ще Туркменістан є. Теж така країна, яка дуже гармонійно може вписатися в цей рядок. Або ми кажемо, що ми готові еволюціонувати, ми вдячні за те, що нам кажуть, що робити, готові виконувати, щоб стати частиною європейської спільноти, як це робили інші країни, як, наприклад, це зробила Польща. І ставши частиною, вже мати надійне партнерство та захист. Вы правильно сказали, что Европейский Союз в своей резолюции показал Украине курс, куда двигаться, и акцентировал на том, что телеканал является телеканалом коренного народа и говорит о том, что необходимо для поддержания этого народа выполнять те-то условия. И реакция Министерства по реинтеграции временно оккупированных территорий не заставила себя долго ждать. Через пару часов на сайте Минтота появилось заявление, что они поддерживают эту резолюцию. Но все-таки телеканал АТР, как телеканал коренного народа, ставят в один ряд с другими телеканалами, которые должны участвовать в конкурсах. Они не поняли резолюцию или просто делают вид, что не хотят понимать? Вони продовжують свій вектор. Вони вважають, що якщо вони не будуть реагувати на європейців, то це їм пройде, як завжди, як в Україні. От з нас дуже часто люди кажуть, бачите, там крадуть, вони мовчать. Бачите, призначили кума, друга, свата, родича, ставленника якогось олігарха, вони мовчать. Ви бачите, що відбувається? Вони мовчать, але це в Україні. З Європою буде інший результат. Рано чи пізно Європа може втомитися і скаже, як, наприклад, сказала зараз Грузія, яка відкликала свого посла після того, як Україна показала недружню позицію, відкликала для порад, але до Києва посол Грузії не повернувся. Те ж саме може бути з Європою. Вони не будуть відкликати послів, але вони зменшать або зупинять спілкування з Україною, комунікації і співпрацю. Таке вже було під час Януковича, хто забув. І таке може бути і зараз. І тоді нас будуть дуже активно підштовхувати до Росії. Ще раз кажу, будь-які такі, знаєте, дуже важкі стосунки з Європою, це тільки мають на собі мету тільки одну – підштовхувати нас до Росії. І ще одне. Ми хочемо повертати Крим чи не хочемо? Якщо ми хочемо повертати Крим, ми повинні мати інструментарій для цього. І канал АТР є одним з тих самих інструментаріїв, який допомагає це. Він інформує кримських татар, які знаходяться зараз на окупованій, анексованій території. Він допомагає українцям, які хочуть повернутися до своєї неньки України під контроль материкової України. Він дає інформацію. Він є одним з тих каналів, які дійсно дивляться. Але скажіть мені, будь ласка, чи розумно знищувати канал, який є, якщо замість нього навіть немає чим його замінити? Ми ж знаємо, як, наприклад, з тим самим телеканалом «Дом», який дуже хотів зробити Зеленський. Його не дивиться взагалі. Більше того, його глушать, і в Донецьку і Луганську його не дивиться. Його неможливо дивитися. Тож, давайте скажемо відверто. Це що завгодно, але не виконання європейських рекомендацій, не захист кримсько-татарського народу, не можливість визволяти Крим. І головне, це має на меті, мабуть, задовольнити бажання Кремля. Не більше. Но эти желания Кремля, они могут не заканчиваться, они имеют свойство не заканчиваться. Сегодня закроют телеканал АТР, завтра откроют Северокрымский канал. Откроют Северокрымский канал, закроют Меджлис. Закроют Меджлис, возобновят товарооборот с временно оккупированным Крымом. Возобновят товарооборот, а европарламентарии нас скажут, а что это вы? Ну идите тогда, что мы санкции-то вводим? Понимаете? Это же может не заканчиваться. Это вообще... Гульсум, Шевкет, послухайте, я хочу, щоб ви зрозуміли. Я зараз спілкуюся по одному кейсу, яким, на жаль, не займаються в нас ті органи, які повинні займатися. Їм повинні займатися Служба безпеки України, Міністерство іноземних справ, Офіс Президента, наша делегація в парламентській асамблеї, але займаюся я, тому що до мене звернулися. І мене наші партнери в парламентській асамблеї запитують,
Борислава, ми з тобою, товариші, все розуміємо. Де активна позиція держави, яка показує, що вона хоче досягнути цього? Де підняття цього питання на всіх площадках? Де важливі заяви від офіційних осіб? Їх немає. І тому вони не можуть зрозуміти, кому це більше потрібно. Якимось пересічним громадянам Бориславу Березі чи дійсно керівництву держави України. Так ж саме і тут. Задовольняти можна дуже довго, особливо якщо дивитися в очі Путіну і бачити що там щось, окрім бажання знищення України. Ну хтось дивиться і бачить там, що війна закінчилась в чиїсь голові, що Путін хоче миру чи ще чогось. А кожного дня повідомлення з фронту, що в нас або поранений, або загиблий. І я не знаю, куди дивиться президент, в які очі, якщо він не бачить, що відбувається. Вот сейчас в Литве, вы знаете, всерьез рассматривают необходимость целевой поддержки для нашего телеканала. Даже эвакуации телеканала Да, «Ответ» на территории эвакуации, Литвы. там даже здание уже предусмотрели, подготовили, вот уже канцелярия. Вибачте, але це ганебно. Якщо так Ну вот я же говорю, если ганьба для это не України. позорище для государственных деятелей, то вообще что может быть для них позорищем? Я просто я боюсь не знаю, себе представить, правда. Дивіться, я можу сказати, що коли наші британські колеги кажуть про те, що навколо Зеленського є велика кількість поплічників, олігархів та агентів Кремля, вони кажуть про це. Коли вони кажуть, що в фракції Зеленського є представники кремлівських служб, а Зеленський мовчить, про що ми можемо казати? Ну, бачите, людина не розуміється, що відбувається. Єдине, що прийде час, я сподіваюся, і це зміниться. Але ганебно, коли Україна не може захистити своїх своїми силами. Це ганебно. Хоча має потенціал. І якщо так відбудеться, що ви вимушені будете приїхати до іншої країни, то я хочу сказати, що це ганьба буде на європейському рівні. Вот, кстати, сегодня мы сейчас обсуждали с Владимиром Огрызком последнее заявление Сергея Лаврова, значит, министра иностранных дел России, который сказал, что, в принципе, мы готовы разорвать дипломатические отношения с Европейским Союзом. И вот он сказал такую фразу, что если хочешь мира, готовься к войне. Ну, что это? Хочу нагадати, що недавно Путін в Давосі сказав те ж саме. Він сказав, що якщо буде напруження навколо Росії, то будуть з'являтися нові війни. І він це відверто каже, попередив. Да, Росія готується до війни. Війна майже неминуча, і ми можемо жартувати, що та ні, це перебільшення, та ні, це таке, знаєте, якісь Касандри або, не знаю, якісь... волхви щось нагадали. Ні. Росія готується до війни. Дивлячись на зменшення внутрішньої підтримки, Кремль намагається зараз знайти нового ворога. І, наприклад, спільний Захід, такий об'єднаний, це найкраще. Росіянам будуть розповідати, дивіться, нас хочуть знищити. Ми останній бар'єр. Росія, руський мір. Ми повинні захищати себе. Саме тому є небезпека війни. Але зараз є дуже цікава історія. Хочу нагадати, що донька Путіна живе у Голландії, донька Лаврова у Нью-Йорку, донька Пєскова у Нью-Йорку, у Відні живе, якщо я не помиляюся, у Слуцького хтось там з родичів. Вони не в Росії живуть. Тому бомбувати... Пропагандисти в Італії. Так. Соловйов біля озера Комо, як пам'ятаємо. Вони не будуть бомбардувати Європу, Сполучені Штати Америки. Ні. Що ви? Вони будуть відіграватися на Україні, може Польщі, країнах Балтії. І оце велика небезпека. Ми всі це розуміємо. І головна проблема в тому, що Європа дуже повільно починає розуміти, наскільки велика небезпека тої майбутньої війни. Ми всі повинні розуміти, нам не потрібна війна, ми її не хочемо. Але вона більш ніж реальна, більш ніж.
А Дякую. Россия уже тот самый зажатый медведь или еще не дошли до той стадии, что вот именно психовать и разрывать всех вокруг, всех виновных? Ні, поки що ні. Але дивіться, восени в них будуть вибори. Офіційна підтримка Путіна та його партії біля 30%. Тож неофіційна це 12-15%. Ну, какое это Вони имеет зараз- значение в России вообще? Я поясню зараз. А він може програти вибори. Для того, щоб виграти вибори, йому потрібна маленька, але переможна війна. Або якісь потужні рухи на покращення життя росіян. Він не може покращити життя. Економіка стогне під санкціями, є великі проблеми. Є Крим, який дотаційний, якому треба вода і все інше. Але треба щось робити. І він може намагатися через війну утриматись у владі. Це він не буде першим в історії людства, хто це робить. Тому небезпека є. Головне питання, чи дасть йому Сполучені Штати, це НАТО, ну і Європа, це зробити. І головне, щоб Україна не стала тим полігоном, на якому росіяни захочуть показати свою міць. Дякуємо дуже, пане Бориславе. Чохсагол у нас Борислав Береза, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. Ну а сейчас к нашему эфиру присоединяется народный депутат Украины с фракции Европейской солидарности Ирина Фріз. Пані Ірино, вітаємо вас. Вітаю. Доброго дня. Ну, вы включаетесь в марафон, Сейф АТР «Голос Крыма» має бути в эфире. Как вы думаете, почему сегодня правительство Украины в лице Минреинтеграции, лишая телеканала АТР, единственного крымско-татарского, финансирования, фактически дискриминирует крымско-татарский народ? Я вважаю, що це дуже прикра ситуація, коли держава Україна, в якої було окуповано Крим, сьогодні не спроможна знайти відповідне фінансування для підтримки єдиного каналу кримсько-татарського як корінного народу, для того, щоб забезпечити інформаційну присутність і повідомлення всієї України про те, що відбувається на півострові. Мы к тем народным депутатам, которые включаются в наш эфир, просим их как-то на законодательном уровне повлиять или попробовать решить этот вопрос, потому что каждый год телеканал АТР с начала года сталкивается с проблемой блокирования финансирования. И каждый год власти, министерство, которое является распорядителем средств, изобретает для нас велосипеды и говорят, попробуйте вот получите деньги, которые депутаты для вас уже предусмотрели. Каким-то образом можно ли предусмотреть гарантии для телеканала АТР, чтобы этих ситуаций, этих проблем больше не было? Я думаю, що новостворене міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» має всі можливості і зобов'язана ініціювати розгляд подібного питання і в законодавче його врегулювання. Адже ви абсолютно праві, що кожного року і минулий рік, і цей рік ви стикаєтесь з тим, що якісь перепони заважають вам робити і здійснювати мовлення. Тому ви абсолютно праві, потрібно врегулювати це на законодавчому рівні або закріпити нормативними актами, які більше би не дозволювали маніпулювати фінансуванням, яке має бути спрямоване для того, щоб мовлення телеканалу АТР було безперебійним. А скажіть, як це можливо зробити? Який це механізм повинен бути? Дуже погано вас чую, я перепрошую. Алло, зараз чуєте? Алло, да. А какой это должен быть разработанный механизм, который бы гарантировал финансовую помощь для телеканала АТР? Как это должно выглядеть стратегически? Я думаю, що це має бути цільова програма, яка передбачає фінансування виключно на телеканал АТР, яка має бути закріплена в державному бюджеті і фінансуватися відповідно виділених коштів кожного року. Дякуємо дуже, пані Ірина. Ірина Фріз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку. Дякуємо за підтримку. Чохсагол у нас. Что у нас дальше? Да, у нас еще должно быть несколько включений. Пока мы ждем включения к нам в эфир, в частности, вот должны включиться народные депутаты из фракции «Слуга народа» и не только. Вот сегодня мы с тобой говорили, Шевкет, про заседание Совета Безопасности ООН, где вот Соединенные Штаты Америки
представители Соединенных Штатов Америки выступали. И вот помимо того, что говорили про минские договоренности, которые тормозит Россия, еще и говорили про Крымскую платформу, которую инициировал президент Владимир Зеленский. У всех на устах сейчас. Да, естественно, набирает обороты. И вот на заседании, значит, Совета Безопасности там представители Соединенных Штатов поддержали инициативу создания Крымской платформы. И вот что там сказали. Давайте послушаем постоянного представителя при ООН от Соединенных Штатов. The United States looks forward to continuing to support our Ukrainian partners in their Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. А к нашему эфиру сейчас присоединяется народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Мар'яна Безугла. Пані Мар'яна, вітаємо вас. Доброго дня. Пани Марьяна, витаемо. И смотрите, мы сегодня уже вот на протяжении 2 недель говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал. Министерство, которое является распорядителем средств, которые в бюджете депутаты, то есть вы предусмотрели для финансирования нашего телеканала, блокирует и говорит, что эти деньги не для нас. Как вы думаете, каким-то образом можно отрегулировать этот вопрос? Возможно, есть механизмы, чтобы министерство не блокировало те средства, которые депутаты заложили для телеканала АТР? Ну, вы сейчас так описали ситуацию. Честно говоря, я не следила там последний месяц-два даже. У нас было очень много тех или иных проектов в Комитете по нацбезопасности. Если действительно возникла снова такая проблема, и она не связана там с недостаточной подачей документов или еще что-то, то, пожалуйста, я готова помочь, обращайтесь. Соответственно, я тогда прокоммуницирую с министерством, в чем там дело, и дополнительно прокоммуницирую с коллегами. Но я ситуацию вкратце объясню. Министерство говорит о том, что в бюджете, в последней версии, который был принят, бюджет 2021 года, не указано, что эти деньги предусмотрены именно для телеканала АТР. Но когда разрабатывался проект бюджета, наши специалисты телеканала работали с депутатами из бюджетного комитета, с Министерством финансов, и именно заложили финансирование для телеканала АТР, но в последней редакции, почему-то, не знаю, кто-то из депутатов, возможно, предложил, убрали формулировку, что для телеканала АТР. Из-за того, что мы, когда оговаривали теперешнее подключение, это была тематика именно резолюции Крымской платформы. Если да, мы до этого тоже дойдем. Финансовых проблем, то я дополнительно уточню, поговорю с коллегами, если действительно такая проблема, она не связана снова-таки с подачей документов, с оформлением, а именно это такая финансовая несправедливость со стороны министерства, мы попытаемся помочь со стороны парламента. Угу. Насчет... Да, дякуємо вам за позицию вашу. Пани Марьяна, и действительно про резолюцию еще хотели с вами поговорить, которую вчера приняли в Европарламенте. Вот что она означает сегодня для Украины? Но напомню и зачитаю, что Европейский парламент, он поддержал идею в общей сложности развития Кримської платформи і, цитата, вважаю важливим залучити Меджліс кримсько-татарського народу як єдиний міжнародно визнаний представницький орган кримських татар до деятельности всей платформы. То есть в общей сложности это можно считать на этом этапе некоторой победой в силу того, что общие усилия как парламента, так в первую очередь это администрация президента и Кабмин дали возможность
достичь того, что Крымская платформа уже это действительность, и есть поддержка от стран, есть поддержка от Европейского Союза, есть понимание, насколько это связано и с проблемой крымско-татарского народа, так что дальше двигаться важно и возможно, и что мы будем делать в 2022 году. Ну и в частности, в резолюции Европарламента европарламентарии призывают сегодня власти Украины принять ряд важных решений. Это и вопрос финансирования телеканала АТР, это и принятие закона о статусе крымско-татарского народа, это и закон о коренных народах Украины, это и внесение изменений в Конституцию Украины о крымско-татарской национально-территориальной автономии. Это то, к чему призывают сегодня в Европарламентарии в своей резолюции. Готова ли к этому сегодня украинская власть? Есть ли политическая воля у народных депутатов, в частности у вас? Но относительно конкретных законодательных инициатив это больше такая дискуссия в середине комитетов, но я не вижу препятствий к тому, чтобы в таком направлении вообще работа парламента развивалась, но не могу сказать вам как бы за весь парламент, естественно, и даже за нашу фракцию. Лично я поддерживаю эти инициативы. В принципе, и буду готова в этом плане проработать. Ну, это домашнее задание для Украины. То, что нужно сделать даже перед Крымской платформой, я думаю, это будет большой козырь для Украины, показать международной общественности, что мы со своей стороны все, что могли для освобождения Крыма, сделали. Поэтому я думаю, что это очень важно. Я думаю, что депутаты тоже понимают важность этого вопроса. Давайте будем помнить, что идея Крымской платформы в общей сложности, вот она совершенно новая, мы ее проработали и продвигаем, потому, учитывая то, что, к сожалению, последние года до этого вопрос Крыма уже не поднимался практически. Соответственно, это как раз та дорожка, по которой можно прийти к политическому, к такому коммуникационному, мирному, потому что это дипломатическая платформа решению тех или иных составляющих конфликта. Ну и, конечно же, сакцентировать на роли России как агрессора, которая заняла территорию и все те нарушения, которые имеют место. Пани Марьяна, и последний вопрос. Скажите, пожалуйста, есть ли у вас надежда, уверенность на то, что Крымская платформа соберется, приедут мировые лидеры, представители, дипломаты, эксперты и не разойдутся, просто поговорив, и будут какие-то дальнейшие действия, будут проработаны, алгоритм каких-то действий, или просто будет саммит ежегодный, собрались, поговорили про Крым, разошлись до следующего года? Конечно, это зависит от всех нас, но, уверяю вас, наша команда максимально проактивна, и нету никаких причин внутренних и в общей сложности там и внешних, чтобы эта проактивность шла на убыль, она будет только интенсифицироваться. Дякуємо дуже, пані Мар'яна. Мар'яна Безугла, народний депутат України, фракція «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Ну, а к нашему эфиру сейчас присоединяется член Меджлиса крымско-татарского народа, руководитель Крымско-татарского ресурсного центра Искендер Бариев. Искендер ага, селям алейкум. Алейкум селям, ахшам шерифлерин старнулся. Сагулун Искендер ага. Искендер ага, вот эту резолюцию, которую вчера приняли в Европарламенте, называют историческим событием. Вот в частности у нас, вот мы вчера с Айдар ага в этой студии обсуждали этот вопрос и говорили, что действительно это победа. Раскройте, в чем она заключается? Ну, скажем так, я все-таки хочу быть прагматиком, и я остаюсь прагматиком, особенно в международных отношениях и во взаимоотношении, скажем, Украины со своими партнерами, и во взаимоотношении, и в контексте, в том числе, крымско-татарского вопроса. Поэтому, когда мы говорим о данном вопросе или о данной резолюции, конечно же, можно сказать, что это победа, потому что, с одной стороны, это впервые, когда, скажем, в резолюции Европарламента
это все-таки, мы же понимаем, что это достаточно мощный субъект, это актор международных геополитических процессов. Отдельно и более конкретно, очень четко и конкретно стоят задачи. Но когда мы говорим в том числе и о принятии закона о коренных народах, когда мы говорим о законе о статусе крымско-татарского народа и в том числе изменениях в Конституцию. Также там затронуты ряд еще других направлений, связанных с нарушением прав человека и так далее. Но в первую очередь мы должны понимать, что данный документ, он несет рекомендательный характер. И поэтому, когда мы говорим о рекомендациях, то, соответственно, конечно же, с одной стороны, Украина может выполнять, а может не выполнять. Но мы понимаем, какие последствия невыполнения? Естественно, она будет нести рекомендательный характер. Европейский Союз же не может заставить Украину делать или принимать те или иные решения. Они только через свои предложения могут как бы говорить, вот сделайте вот это, как домашнее задание, да, то есть направлять в курс, если вы хотите в Европейский Союз. Ну или если не делаете, значит, ну как бы не делаете. Вот как раз дело в том, что я не исключаю, что завтра найдутся некие эксперты в Украине или некие политики, которые скажут о том, что это вмешательство во внутренние дела Украины, это в том числе и конституционные вопросы уровня Конституции и так далее. Но с другой стороны, вы правильно сказали, Гульсун, как раз-таки немного опередили того, к чему я вел. Да? Мы сейчас вот говорим об определенных исторических процессах. Извините, я вас перебью. Украина ищет место в геополитическом пространстве и, соответственно, ищет место именно в союзе с теми, кто постоянно или системно может помогать Украине. Вы можете повернуть камеру, пожалуйста? Принимается в контексте соглашения об ассоциации с Украиной, то, конечно же, для Украины очень важно, потому что это имиджевого характера уже становятся вопросы, очень важно все-таки исполнять те рекомендации или выполнять те рекомендации, которые ставят перед Украиной. И поэтому... Эскиндрага, алло. Видимо, поправляют камеру, насколько я поняла. О, Эскиндрага, да, вот сейчас хорошо. Видим. Я остановился, я не знаю, на каком моменте прервалось, но я хочу сказать о том, что мы видим определенные процессы. Мы видим документ рекомендательного характера, мы видим стремление Украины вступить в Евросоюз, мы видим явные процессы евроинтеграционные, и поэтому здесь это достаточно хороший политический или исторический даже шанс, с одной стороны, для крымско-татарского народа, для того, чтобы наконец-то реализовать свои политические права, право на самоопределение в соответствии с международным правом. И у нас появляется достаточно мощный инструмент для дальнейшей работы в этом плане. С другой стороны, это в том числе и шанс для Украины, потому что данные вопросы по реализации коллективных прав крымско-татарского народа в виде принятия законов, они нужны для самой Украины, для внутреннего урегулирования этих вопросов. И поэтому я думаю, что я все-таки больше склоняюсь, я бы сказал к тому, что это больше победа. Но я бы о победе говорил тогда, когда реально у нас появятся законы и изменения в Конституцию. Но есть, я бы сказал, серьезные предпосылки к получению победы, к достижению победы. Эскиндрага, скажите, пожалуйста, какие козыри Украине даст принятие триады этих законов, принятие изменений в Конституции в части создания национально-территориальной автономии крымских татар? Эскиндрага, снова поверните, пожалуйста, камеру перед тем, как вы начнете отвечать, потому что мы вас видим горизонтальным образом. Вот так хорошо. Алло. Что касается вопроса, какие козыри для Украины, то в первую очередь мы должны понимать, что Украина это имиджевые посылы для всего мира, что Украина все-таки стоит на демократическом пути развития, Украина пытается быть правовым государством, и та проблема коренного народа и других еще коренных народов Крыма, которая сегодня
актуальной, Украина показывает стремление его разрешения. Ну и кроме того, это очень серьезный инструмент в вопросах деоккупации Крыма, потому что именно право на самоопределение имеет именно коренной народ. А таким образом Украина, во всяком случае, сможет привлечь на свою сторону более уверенно, скажем, представителей коренных народов, которые будут отстаивать интересы Украины, потому что будут видеть реализацию своих прав именно в этом государстве. Çok sağ ol. У нас Искендербей, член Меджлиса крымстарского народа, руководитель... глава ресурсного центра, Крымстарского ресурсного центра. Çok sağ ol. У нас шымды все, или давайте сейчас закончим эту часть на русском, что мы сейчас прерываемся на выпуск «Замана», после снова продолжим в этой студии, будем говорить уже на крымско-татарском. Он үшін сержілерімізге де айтамыз, шымды Украин тілінде заман яйыны чықажақ, ондан сөйлесе пөрімізні Крым татар жалы баражамыз. Он үшін сіздер де біздерге телефон етіп қошыла білесіңіз, біздің яйынларымызға осы үшінші пікірлеріңізді айта білесіңіз. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Не пропустите, горышки. Світ має приєднатися до Кримської платформи. З таким закликом до членів ООН під час засідання Ради безпеки звернувся представник Сполучених Штатів організації Родні Гантер. Він привітав українську ініціативу та висловив надію, що якомога більше партнерів приєднаються для спротиву Росії. Він нагадав про тисячі загиблих українців та понад 1 мільйон переселенців внаслідок російського вторгнення на схід України, а також зауважив, що саме російська окупаційна адміністрація в Криму чинить репресії проти незгодних, зокрема кримсько-татарського народу. Тому світ має реагувати на ворожі дії Росії, заявив Родні Гантер. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. Російський представник Василій Небензя відзначився черговим перлом. Виправдовуючись за дії окупаційних військ, заявив, що це Україна окупувала сама себе, а російських військових там, мовляв, і немає. На додачу звинуватив Німеччину та Францію, які є посередниками в мінському форматі, у так званому підігріванні агресивному Києву. Договорився Небензя до того, що назвав їх співучасниками всіх злочинів. Росія окупувала Україну? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Світ не надуриш, бо всі знають, хто окупував Крим і Донбас. Так Небензі відповів представник Німеччини при ООН Крістоф Хойсген. Він нагадав Росії про порушення Будапештського меморандуму, згідно з яким Україна позбулася ядерного арсеналу в обмін на повагу до кордонів. У відповідь Україна отримала війну і окупацію своїх територій, заявив Хойсген. А представник України Сергій Кислиця назвав слова Небензі тестом з кількома варіантами відповіді. Росія вторглася до Криму та на схід України. Росія говорила, що це внутрішній конфлікт, але ми знаємо зі слів президента Путіна, який нагороджував учасників цієї наступальної операції, що саме російські військові вдерлися до Криму та окупували схід України. Чомусь це не прозвучало у виступі Василія. Eastern Ukraine, and this is something we missed in Vasily's presentation today.
Варто визнати, що Нібензя засмучений, бо повторює 2 рази: «Україна окупувала Україну. К сожалению. Це, до речі, з 3 варіантів, які він же і назвав до того. Росія окупувала Україну, Україна окупувала Росію, Україна окупувала Україну. Такий собі тест з множинним вибором від російського дипломата, який таки сожаліє, що 2 перші варіанти невірні. Страшно і подумати, який з них був би більше йому до вподоби. Підтримати АТР дуже просто. Це не потребує жодних зусиль з боку парламенту та уряду. Таку думку висловив колишній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він закликав уряд підтримати АТР, як це робила попередня влада. Нагадаємо, кошти в бюджеті для першого кримсько-татарського телеканалу є. 50 мільйонів закладені за кодом 2610, тобто як субсидія для ЗМІ, які мовлять на окуповані території. Їх мав отримати АТР як пряму підтримку. Але віце-прем'єр та міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. Тобто АТР має взяти участь у конкурсі серед інших мовників. Але, як виявилося, ті ЗМІ, які, за словами Резнікова, виявили бажання отримати гроші з бюджету, не братимуть участі у тендері. Про таке вже заявили Кримреалії та Суспільне. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити. І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Сьогодні окупаційний суд Армянська продовжив розгляд так званої справи щодо лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Досі не вдалося дізнатися, хто є автором фото та відеоматеріалів, які надаються обвинуваченням як письмові докази, розповів адвокат Джемілєва Микола Полозов. Окрім цього, окупаційний слідчий без будь-якої правової підстави взяв висновок судово-медичного експерта зі справи сина Джемілєва Хайсєра. Хоча ця справа, яка розглядалася в рамках української юрисдикції, вже закрита та не має жодного відношення до так званої справи Мустафи Джемілєва. Окупаційний слідчий назвав це в обвинувальному висновку доказом і відправив до так званого суду. У зв'язку з цим захист подав клопотання, але окупаційний суд відмовив у ньому. Наступне так зване судове засідання призначено на 4 березня. Суд рассмотрел данное ходатайство и принял решение отказать в его удовлетворении, поскольку судом не исследованы еще все материалы дела, и суд еще не знает, а вдруг действительно в материалах дела существуют какие-то процессуальные основания помещения документа из иностранного уголовного дела, который был создан до создания, до возбуждения уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева более чем за год. И соответственно, разъяснено было защите, что защита не лишена права впоследствии повторно заявить данное ходатайство, когда материалы дела будут исследованы. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. Хочеш миру – готуйся до війни. Росія готова розірвати відносини з Європейським Союзом. Про таке заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. На питання російського пропагандиста Соловйова Лавров відповів, що розрив станеться у разі, якщо ЄС запровадить нові санкції, які загрожують економіці Росії. У ЄС планують це зробити через засудження російського опозиціонера Олексія Навального. Ще один привід у Європи з'явився після принизливого візита до Москви голови Європейського
європейської дипломатії Жозепа Бореля. Той, звітуючи про свою поїздку перед депутатами Європарламенту, заявив, що може запропонувати Євросоюзу нові санкції проти Росії у зв'язку з ситуацією з правами людини. Борель заявив, що Росія не зацікавлена у покращенні відносин з ЄС, а також звинуватив Москву у небажанні вести діалог про права людини. Власне, Сергій Лавров в своїм інтерв'ю тільки підтвердив слова Бореля. Мы исходим из того, что мы готовы, если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы, еще раз, мы не хотим как бы изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне. Двоє українських захисників загинули внаслідок ворожих обстрілів на Східному фронті. Один з них – полтавець Олександр Глушко, який був солдатом в інженерно-саперному взводі. Боєць дістав кулю снайпера російських окупантів поблизу Горлівки на Донеччині. Ще одна втрата – солдат 28-ї бригади імені лицарів зимового походу Владислав Лященко. Позиції його підрозділу під селом Новомихайлівка окупанти накрили вогнем з кулеметів. Владиславу було 25 років, і це вже 5-та бойова втрата українського війська цього місяця. На всі атаки військові об'єднаних сил відповідали вогнем по окупантах. А сьогодні ще один український військовий підірвався на міні поблизу Павлополя. Воїна терміново евакуювали до шпиталя. Також, за даними української розвідки, російські куратори активізували підготовку своєї артилерії на Донбасі та мінують територію вздовж лінії фронту. Противник продовжує вдосконалювати інженерно-фортифікаційне обладнання передових позицій із нарощуванням системи мінно-вибухових загороджень майже уздовж усієї лінії зіткнення. На окремих напрямках окупанти здійснюють мінування місцевості поблизу позицій об'єднаних сил протипіхотними осколковими мінами ПОМ-2 із використанням засобів дистанційного мінування. Селям алейкум, хайрлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесейіржілері. Марафонны сейретесін Сейф АТР ғырымнансиясы яйында олмалы. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова ве меслектешім Шевкет Наматулаев Чалшатмақтамыз. Хайырлы акшамлар, ишандырғанымыз кібі ве аңлағаныңызға көре бұ яйны енді Қырым татар жалбарajamыз. Қырымдан ве четелден де мұсафірлеріміз бұл блок черчевесінде олajaq ве кенеде АТР тарапында олған меселеніміз мұзакер етеміз. Меселе аққанда енді еркез біледір халқымыз арасында АТР телеканалы бойлы проблеманен ilk sene ve ilk sefer karşılaşmay, rast gelmey ve inanamız ki bu meselinde çözerek ama böyle meseleler başka olmaması için biz böyle bir usullar, mexanizmler yapılmasını, uydurulmasını kıdıramız ve bazı bir ekspertlerden de müzakere etemiz, onların fikirlerini de öğrenemiz. Şimdi ise Kırım'dan bağlanacağız. Kırım Tatar Milli Hareket iştirakçısı Kurtsiyet Ağa Abdullayev bizle canlı bağda. Şimdi allo.
Kursi Taha, selam aleyküm. Aleyküm selam Gül. Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı Nasılsınız? Sağ ol, sizge de şey olsun. Kursi Taha, şimdi bu telekanal etrafında eşitesiniz? Galiba. Eştem. Kursi Taha, mına şimdi ATR teлеканалы etrafında olan проблемаға Қырымда nasıl bakalar, ne deyler, neden sebep ATR telekanalına nisbeten böyle münasebet Ukrayna hakimiyeti tarafından anlap olasınız mı? Alo. Onda baksak bu telekanal ATR tarafında olan Uzulен yazık ki bak, bağımız. bizde bir kere telefonlaşmağa tırışarmız Kursiyet Abdullayev'nin bizle canlı bağda. Біле режамыз да бар, біле Viber vastasынан телефоннен бағланғаныңыз вақыт, эфирге демекенді қошылғаны вақыт, мүмкін олса мобиль бағына сондырмеге, чүнки Wi-Fi-нен телефон чалышса, демек мобиль бағына сондыры бір евде кедер етмесін, телефон етмесін деп, чүнки базы вақыт инсан енді эфирге қошылған олады, лаф етмеге башлай, ве біреуна телефон еча, яда белки де көрелер телевизорде, мына сені көстерелерде, белки де бөле бір телефонлар да япалар, яда әжеле бір телефон бағылары чыға. Оның үшін чаресі олғаны қадар мобиль бағына бұл яйынға қошылған вақыт сондырсеңіз яқшы олар еді ве біз ұмыт етеміз бақ кенеде Kursiет бейнен яңыланар ве Кенеленді ғалиба. Алло. Kursiet аға іштесіңіз? Да, eştem. Да, бір кере текрарлай. Gülsüm eştem. Kursiet аға, да, бір кере суалымы текрарлайым. Қырымда аңлап олалар ма? Не себептен Украина хакимиеті Қырым татар бұрын жебе екене Қырым татарына, Қырым татар телеканалына бөле янаша. Неден себеп телеканал әрсене, яда телеканал оғынды әрсене бөле бір проблемалар яраталар. Belki Gülsümen sual bergen için Kursiet ağa cevap vermek istemiyor. Sen beri bak. Ben belki tekrarlayayım. Kursiyet ağa iştes. Ama çiçekleri tülbiyen kasında. Saygılar arkadaşlar. Siz de bizim telefonumuzga, bizim canlı yayınımızga telefon açınız. Sizin sesiniz, sizin sualleriniz bizler için pek mühim. Belki de sizler ile yayınımızda alıp barı sizlerle müzakere eterimiz. Çünkü her bir Kırım Tatarının bugün fikri biz için çok mühim. Riza Asanov bizim yayınımızda şimdi bağlana keliniz, onu selamlayık. Rizaға, selam aleyküm. Romaniyadan, Belçika'dan galiba. Yanlışmasam, selam aleyküm. Rizaға, siz şimdi Belçika'da bulunasınız. Doğru. Aha. Rizaға, şimdi başta bir musafirlerimizden Kırım Tatarca ya da Rusça nasıl? Rusça, мен стим украинец да бахаджак. Ага. Это напначак. Ризаға, понятно ли вам, почему телеканал АТР сталкивается с такими финансовыми проблемами ежегодно? Начинается год, и снова у телеканала АТР финансовые проблемы. Это все система, которая разрабатывается против телеканала АТР и не один год. Ну, во-первых, я хочу сказать сегодня вам машалла. Я сегодня с наслаждением смотрел, как два крымско-татарских журналиста ставили в угол опытного дипломата. Человека, который готов был поставить одну тему вопроса, а вы его загнали в угол и заставили ретироваться. Это было прекрасно смотреть. Во-вторых, все, что сейчас происходит, это так называемая политика Зеленского о захвате масс-медиа. Нам было очень трудно первое время. Вы же знаете, да, там заблокировали российские каналы. И в это время говорить с евродепутатами об АТР, то есть было вот какое-то отношение. Ну да, они же русских закрыли, а мы начинаем объяснять, нет-нет, и они крымский татарский канал уничтожают.
С чем я не согласен с господином Огрызко, с этими всеми конкурсами, он забывает, что АТР — это единственный крымско-татарский канал. И это единственный канал, который говорит правду. И этот канал, который вещает на Крым. И канал, который без поддержки государства не сможет вещать дальше. Почему это политика Зеленского, а не какого-то там второсортного министра, который сидит и не может распределить? А сейчас Николай Торчинский, дипломат, очень опытный, хороший дипломат, представитель Украины при Европейском Союзе, вынужден бегать и всем объяснять, что происходит в Украине. Мы общались с очень многими чиновниками европейскими, и все недоумевают, почему это происходит. Сегодня даже в сердцах один из евродепутатов мне сказал: ну тогда пусть господин Торчинский объявит о том, что Украина не может финансировать, у нее нету на это денег. Они об этом не говорят. Так что опять возвращаемся к Огрызко. Это не совсем корректно то, что он говорил. Он прекрасно знает те механизмы, когда не хватает деньги у бюджета, и куда нужно и зачем обращаться. А второй сегодня такой смешной, что ли, случай произошел, когда я беседовал с одним из губернаторов Бельгии. Я был удивлен его осведомленностью в ситуации, его осведомленностью в делах украинских, когда он мне шутя сказал: ну, может быть, тогда сериалы Зеленского надо перевести на крымско-татарский и начать показывать, и тогда получится финансировать. Это была такой шутка с горечью. Вот просто заодно не можем понять, почему европейские политики, дипломаты понимают с полуслова, что происходит в Украине, что происходит с телеканалом АТР, а украинские власти делают вид, что все нормально, все в порядке вещей. Я не дипломат, поэтому я говорю как бы открыто и прямо, даже если это кому-то обидно или нет. Сейчас у власти в Украине творческие люди, артисты, там, еще кто-то, люди, которые умеют обижаться. Правительство обиделось, что Мустафа Ага и все остались на тех позициях, которые стояли до прихода новой власти. Это и что, месть получается? Мое мнение, что это месть, открытая месть. Но они не до конца понимают. Звонок вчера был. Америка показала, что санкции могут накладывать не только на русских. Сейчас пойдет. И я знаю, что Николай Торчинский посольство Украины получило. Сейчас делаются запросы. Вчера была резолюция, это был очень громкий звонок. Ну а дальше будет уже совсем все плохо. Если Европейский Союз предложит АТРу свое финансирование, для Украины будет дальше все очень плохо. И ни один дипломат, ни Огрызко, никто не спасет ситуацию. Но была новость, что министр Резников подписал письмо к послам Европейского Союза или G7, да, чтобы они поддержали телеканал АТР, что именно не правительство, а именно поддержите, предлагают другим посольствам, другим странам поддержать телеканал. Ну это очень смешно. Ну правда, это позор. Это позор, это позор. Если такое письмо существует, ну, у меня просто нет слов, ну, дно. Политическое дно Украины, когда канал, который вещает на оккупированную территорию, где прямая задача правительства — финансирование. Я там слышал, некоторые украинские чиновники говорят, там, это частный канал, не частный канал. И им отвечают: сейчас это не важно. Сейчас важно то, что есть единственный канал, который смотрит в Крыму. Назовите мне какой-нибудь другой канал, который активно смотрит в Крыму. Вы не найдете. Канал АТР. Он единственный крымско-татарский канал, который вещает в Крыму.
других ситуаций нет. Но я говорю... А как вы думаете, вот на каком уровне было принято вот это решение, отказ финансирования телеканала АТР? Ведь Резников не мог просто так утром проснуться и такой думает, а ну-ка давай я перераспределю деньги, давай я АТР лишу финансирования, там придумаю какие-то конкурсы, лоты, да? То есть, наверное, ему не просто так это пришло в голову. Он же сам, наверное, не принял такого решения. Тут не надо быть сильно умным, да? Сегодняшняя ситуация повлекла международный скандал. Завтра, послезавтра это будет в Соединенных Штатах Америки. Вы думаете, какой-то Резник, я не знаю его, но я так чувствую, что это очень такой маленький чиновник, возьмет на себя ответственность за такой скандал? Серьезные дипломаты, люди, которых я очень уважаю, в том числе и, повторю это имя, Николай Торчинский, сейчас вынуждены сидеть отписываться. И все прекрасно понимают, что это отписка. Если раньше за АТР, за Украину, за Крымско-Татарский канал были запросы только, так скажем, с Вышеградской группы, это Польша, Литва, Латвия, то сегодня это, извините меня, и Бельгия, и Нидерланды, то есть так званая старая Европа. И я не думаю, что этот скандал закончится просто так, как я сегодня слушал, что есть резолюция, и как бы, извините меня, ее не воспримем, и ничего не будет. Будет. Ну, например, Гульсум, вы попросили у Шевкета стакан воды. Он вам не дал. Вы не обидитесь, но осадок останется. Вы уже не сядете с ним в одну машину. Через 3 дня вы перестанете здороваться, а через 4 дня он вас о чем-то попросит, и вы ему это не дадите. Я очень так примитивно и просто объяснил, что это такое. И завтра, если Украина начнет говорить или просить Европу о чем-то, ей будут ставить АТР. Вопрос АТР будет стоять. И мы об этом побеспокоимся, чтобы он всегда стоял. И если меня смотрят наши диаспоры, я обращаюсь к вам. Балар, стучитесь в двери своих правительств. Не сидите. Сегодня АТР, завтра Крым. Просто возьмут и сотрут. Çok sağ olunuz Riza Çok sağ Bey. olunuz. Büyükten teşekkürler bizle bağlanğanız için. Riza Hasanov bizle canlı bağdaydı. Belçikadan jurnalist. Şimdi Виах Корчалайджи, крымтатарский активист, правозащитник, включался к нам из Бельгии сейчас. Kırım Tatar tiline geçeyik. Çünkü bizle şimdi Kırım Tatar halkının lideri canlı bağda var. Mustafa Ağa Cemilov. Mustafa Ağa, selamun aleyküm. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun. Maşallah. Mustafa Ağa, biz sizden Avrupa Parlamenti ne içindir görmeyik şimdi bizim rejissörlerimiz ekranlarga çıkartır Mustafa Ağa'nın sımasını. İşte Avrupa Parlamenti Tunev'in çok böyle mühim bir Şimdi yani Rejissörler göstermiyor. Belki eşit temiz koyarak saklıyorlar sizni de. Intriga tutarlar belki bilmeyeyim. İşte Mustafa Ağa, Tunev'in Avrupa... işte görüyoruz. Güzel. Eştes? Evet. Tunev'in Avrupa Parlamentosu çok böyle mühim ve çok güzel böyle sözleri olan rezolüsyonu kabul etti. Demek bu rezolüsyada onlar ATR telekanalına mali destek verilmesi mühim olganını ve gerek olganını sonra Ukrayna hükümetinin, Ukrayna hakimiyetinin Kırım Tatar halkının statusu ile bağlı kanununu, Tamır halklar ile bağlı kanununu ve anayasaga değişmelerinin körsetülüğü mühim ve gerek olganını yazdılar ve buna Ukrayna hakimiyetini çağırdılar. Bu rezolüsiya sizin düşüncenize göre hangi bir emniyetini taşıyor? Nasıl etip şimdi biz bu rezolüsiyonu özümüz için doğru şekilde kullanmalıyız? Birinciden onlar böyle direktiva vermiyorlar. Böyle yapınız deyip. Buna ben şimdi İngiliz varyantına bakamam da ne diyorlar? Kırım Tatarları ve başka milletler Kırım Otonom Cumhuriyeti'nin statüsü değiştirmesi hakkında Kırım Tatar milli halkın statüsü hakkında kökenli yani Tamır halkların statüsü hakkında kanunlar kabul edilmesine gerek değiller deyip aydı. Ama
evet, eğer de bu Avrupa Parlamenti bu taleplerini haksız görgen olsaydı, yani temelsiz görgen olsaydı, bunu aslında bunda getirmezlerdi. Ama herhalde pek yaxşı kelimeler var. Aslında bu rezolüsyada yalnız bu 60. da kaçıydı? 59. ve 60. 59. 60. değil. Bundan da gayrı da birçok maddeler de var. Mesela preambulasında da var birkaç kelimeler. Preambulasında bu Kırım Yarımadası'nda insan hakları zedelendiği, orada birçok insanların hapse, insanlarımızın adlarının da verili. Yani bu Ukrayna devleti için yaxşı bir signal. Ama biz bunu bilemiz, biz bunu doğru sayamız ve siz böyle yolda gitseniz iyi olurdu şekilde yazılgan bir rezolüsyon. Ve aslında Avrupa Parlamenti daima bizi destekliyor ama bu sefer çok yaxşı kelimeler kullanıp hem de temelli olarak meseleni ortaya çıkardı. Yani bu böyle Avrupa Birliği'ne kırış için şart değil de böyle bir işte tavsiye demek mümkün. Ama Avrupa Birliği zaten şimdi Ukrayna Avrupa Birliği'nde olmadığı için şart koyup olamay. Yani bu kenede Avrupa Birliği'ne Ukrayna'nı yakınlaştırmak için tavsiyeler yerine getirilse bu Ukrayna için daha güzel olur değil mi? Evet, o aslında bu rezolüsyonun adı Avrupa Birliği ve Ukrayna arasında işbirlik konusunda ve onların tavsiyeleri. Biz de ki böyle tavsiye edemez. Madem ki siz Avrupa Birliği'ne girmek istiyorsanız, onun için böyle şeyler yapsanız doğru olurdu şekilde yazılan bir şey. Emir verip elbette onlar verip olamazlar. Biz çünkü azad değiliz daha. Мустафаға, мына сізден евел, бір қач кешіден евел, Борислав Береза, сабық халық депутаты бізден бағланған еді. Ода дейки Авропа парламенті Украинаға мечбур етіп оламай бір шейлеріні япмаға. Ама Авропа парламенті дей көз оғынде тұтажақ. Демек, біз берген тепсиелеріні Украина япмаса, демек, насыл русша айтылар, какой привет, такой ответ. Демек, бұлен олажақ. Насыл Украина янашса, бұл тепсиелерге Авропа парламентінің мұнасебеті Украинаға да айны олажақтыр. Doğru mu? Evet. Borislav Bereza pek doğru kelimeler kullandı. Gerçekten de öyle. Biz size emir vermeyiz ama madem ki siz Avrupa Birliği'nde girmek istiyorsanız bizim isteklerimiz, bizim tavsiyelerimiz böyle şekilde aytılan laflar. Mustafa, nasıl düşünüyorsunuz? Niçin Avrupa deputatları bu gibi kararlarının alınmasının mühimliğini anlaydı? Ukrayna hükümet temsilcileri 30 yıldan beri bunu anlap olamay. Bu Ukrayna'da anlayan insanlar da var. Çeşit seviyelerde, parlamentoda olsun, bu prezident strukturlarında olsun. Ama anlamayanlar, anlamaya istemeyenler, ve düşmanlık gösteren insanlar da var. Maalesef şimdi durum böyle. Bizim vazifemiz bu sağlam insanlarla çalışıp bu bizim isteklerimizi yerine getirmek. İşte konuş devam eder. Biz elbette çalışmamızı devam edeceğimiz ve mutlaka bu kanunlar, kaideler kabul edilmesi için çaba göstereceğiz. Гүлсімана Доғырайта 30 ел деваманда Қырым татар халқының лидерлері аңлата енді да білмей насыл аңлатмақ керек те Украина хакимияты, чүнки бір президент келе 5 ел мүддет отыра өз вазифесінде кете башқасы келе хакимиет деңіші, парламент деңіші ве әр вақыт кенеде яңыдан аңлатмақ керек. Белки енді бұл Авропа парламенті бөле бір диққат айырғаны, диққат еткені, демек бұл мұйым олғаныны диққат етің дегені белки тезже фаалештірер бұл bizim meseleler çözülmesine. Türklerinin degeni gibi Mustafa'ga anlata dilimizde tüy bitti degendi. Bak şimdi gerçekten söyleyecek olsak Ukrayna tamamıyla bağımsız devlet hiç zaman olmadı. Daima Rusların tesiri oldu. Belli derecede biz 14 yılından sonra bu onur inkılabından sonra belli derecede bağımsız olduk. Şimdi de o Rusların tesiri gayet çok, agenturası çok. Hem prezidentin ofisinde hem parlamentoda tam balaban bir fraksiya var onlara çalışan.
Onun için şimdi tamamıyla Ukrayna böyle yapmadı demek, evet yapılmadı ama yapılması için sağlam kuvvetler, Ukrayna'nın sağlam kuvvetleri mücadelesinin devam etti ve şimdi devam etti. Ama maalesef gücümüz yetmedi. Çünkü dışarıdan tesir çoktu. Sovyet mantıklı, Rus mantıklı insanlar gayet çok. Ukrayna devleti içerisinde. İşte gerçek böyle. Мустафаға мана білеміз ки, ер вақыт сізні Рифат ағаны, демек, Украина президентлері Түркияге баражақ олса, сіздерні желп ете, демек, бөле бір көпір оларақ қоланалар Түркиянен бақ құрмақ үшін. Ве сонра, кенеде біраз ұныталар. Шымдылек президент офисінен бақ бар ма? Чүнки сіз біле кечкен сененің сонында деген едіңіз, бөле бір көрушівлер, откерілмек керек, музакирелер бағға чықтылар ма президент офисінден? Bağımız vardı ama en esas biz taleplerimiz daha yerine getirilmiyor. Bilirsiniz aslında bir karar projesi var idi. Prezident ofisi ve Kırım Tatar Milli Meclisi arasında alakalar konusunda orada en azından bir kvartalda bir kere görüşmeleri, Kırım meselesinde müzakere etmeleri şartıydı ama daha geçen sene Şubat ayında bana Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıladığımız zaman yanıma gelip dedi benim masamda bu karar var ben onu imzalayacağım dedi. Ama ne olmadı imzalamadı. Şimdi başladık ne sebepten? İşte ofisin içerisinde bazı bir kimseler buna torpil yapıyorlar. Bu konuda evet daha görüşmelerimizi devam edeceğiz. Ama maalesef işte böyle bir şeyler onlardan anlaşasın ama yerine getirmeyiler. Çeşit türlü sebep taparlar. Böyle durum maalesef. Neden sebep anlap olasınız mı? Neden sebep olğanını anlap olasınız mı? Çünkü sizlerge söz verirler, vade eteler, demek imzalayacağımız, yapacağımız ama bir gün keçe ya da unutarlar ya da birevler tesir etedi, şimdilik toxtatın deyip. Yani bundan böyle bir hulasa çıka. Anda bulungan işte Rusya'ya bazı çalışkan belki bazı insanların kuçu o kadar tesirli mi? O kadar çok mu anda demek ki? Maalesef öyle. Şimdi ben şimdi isimler aytmak istemiyorum. Çünkü bizde alınan malumat böyle operatif malumat diyeyim. Onun ismini aytsam buna böyle torpildir. Bu приведи доказательства, deliller getir diyecekler. Ama bizde böyle informasyon var. Şimdi onun ismini aytmaktan çok önemli değil. Bunu çok kere Cumhurbaşkanı'nın ofisine de bildirildi. Ama şu durum böyle, gerçek böyle. Gerekli adımlar yapılmadı. Mına kanun leyhalarının akıbetine kaytacak olsak, çünkü Avrupa Parlamentosu da bu kanunların kabul edilmesi mühimligi hakkında Ukrayna'nı çağırdı ve ilahi. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bu Zelenski'nin kadenciyası çerçevesinde bu kanun leyhalarının parlamentoga kırsetip kabul edilmesi ihtimalları yüksek mi? Yüksek ileride istek olsa da 19. senesi beraber Zelenski'nin Türkiye'ye varıp geldikten sonra ertesi günü görüşmeler oldu. Biz o görüşmede bu kanunlar hakkında ayttık. Mühim olduğunu ayttık. Son Zelenski dedi ki elbette ben büyük ihtimal onu desteklerim. Siz yollarınız bana o projelerin bizim adımlarımız bakışsın. Ondan sonra birçok interviewları oldu. Ondan sonra bu kanunlara nasıl bakasınız? Evet bakacağımız ama bakılmayın. 18 Mayıs'ta bu geçen bu sürgünlüğün 76. yılında daha bir müzakere ettik bu meseleler. O zaman o dedi ki tamam dedi şimdi bir çalışma grubu yapayım da yine de bu kanunlara bakıp çıksınlar. Ondan sonra getirsinler bana, ben karar vereceğim. Bundan aslında çalışma grubunun ihtiyacı da yok dedi. Çünkü projeler çok da böyle azlar. Ama işte Cumhurbaşkanı sözüne karşı bir şey etmeyek dedi. Tamam. Böyle bizde böyle adamlar. Çalışma grubu sizden kim olacak? Onları da gösteririz, biz başlayalım. Adamların bile göstermediler. Ne yapacaksın şimdi böyle durumda? Her kere administrasyasının başı Yermak'ta konuştuğumuz zaman
Ben ona açıkça sorayım. Bu Cumhurbaşkanı ofisinde öyle şey olmaması gerek. Madem ki bir söz verildi, o yerine getirilmesi gerek. Ha işte bir sürü sultanlar aydalar maalesef. Ama bu Avrupa Parlamentosu alınan kararın büyük emniyeti var. Biz yine de elbette çıkacağımız, konuşacağımız, diyeceğimiz tamam bizim dediğimize çok emniyet verirsiniz galiba. Avrupa Parlamento bile size bunu hatırlatar. Buna ne diyeceksiniz? Ne söyleyeceğim? Ya şunu da soracaktım. Bu Ukrayna Yukarı Şurası'nda Kırım Tatarlarının hakları boyunca temsilcinin akıbeti ne oldu? Yani bu vazifege Çubarov'un yanlışmasam tayinlemesi gerek edi. Tayinlemesi gerek oldu. Siz hatta teklif etkenediniz bunu ve bu meselenin akıbeti de şimdi anladığımızga göre böyle meçhul bir şekilde. Ne için öyle oldu? Orada da aynı saçmalık. Geçen sene konuştuğumuz zaman ben dedim ben temsilci olmak istemiyorum ama benim yerime Kırım Tatar Milli Meclisi adamı tayin edecek. Başta telefonla konuştuğumuz zaman. 9. Ağustos'ta 19 senesi konuştuğumuz zaman yine de bunu hatırlattık ve söyledim yani Çubarov'da oturan biz dedik bunu teklif edemeyiz. Bütün kere bu Kırım Tatar halkının Cumhurbaşkanı yanındaki temsilci nasıl vazife, onun fonksiyonu nasıl? Evet sizin tam malumatınız yoktur ama size yollar. Rifat Çubarov'un da bütün malumatı kim olduğu demesinin bütün şeyini yollar. Yolladık. Hiçbir cevap yok. Anlaşılan ki bazı bir kimseler bunu istemiyorlar. Cumhurbaşkanı da kendi tarafından direkt açıktan açık bizi yok istemeyeyim demiyor bize. Böyle bir şey açık olacağını dediğim gibi böyle bir şey oldu. 18 Mayıs'ta da yine de bunu hatırlattık. Tamam bakarız dediler yine de bakılmadı. Rifat Hadi, Mustafa'ga білеші сұрajak еді. Мына сіз дедіңіз ки Зеленский бұл мәселелерні чезерік де, япажамыз, бақажамыз де, бұл Зеленский бөлі бір бұйық матбуат конференция кечіргенде Гүлсім сұраған еді. Бұл ақыбетлері ақында демек тақдирі ақында бұл қанун лейхаларына о деді ки Kırım Tatar muhtariyeti teşkil etilmesi, Kırım işgalden azat etilmesine şimdilik yardım etmez deyip cevap bergen edi. Yanlışmasam, siz şimdi bu kanunlar Ukrayna için nasıl güç bergenini anlatabilirsiniz mi? Cumhurbaşkanı cevabı böyleydi. Ben çok ümit etmeyeyim işte bu kanunlar kabul edilse işgali tezleştirecek ama Kırım Tatar halkının hak hukuklarını yerine getirilmesi için elbette çok mühim dedim. Bundan sonra bizim de açıklamalarımız oldu. Biz dedik ki bu yalnız Kırım Tatarların kaderi, durumu konusunda değil, elbette bizim için çok mühim ama aynı zamanda Kırım'ın işgalden kurtarılmasının için de çok böyle bir yakşı instrumental olacak. Çünkü şu zamanda Kırım ki hala Rusya'daki biz o zamanlar algan yedik, çok kan tökken yedik bizim toprağımız. Ukrayna tarafından değil ki biz bu kadar masraf ettik, böyle şeyler yaptık, bu bizim toprağımız. Ama esas mesele sanki bu Kırım buraya обитаемый yani adamsız yeri de toprak kiminde tartışma. Uluslararası bir kaideler var. Her Tamır halkın kendi kaderini tayin etmeye hakkı var. İşte o Kırım Yarımadası'nda kökenli Tamır halkı var, Kırım Tatar halkı. Ve Kırım Tatar halkı hiç olmadıkta özünün en yüksek temsil etken organı Kırım Tatar Milli Meclisi adından, Kurultay adından işgali kabul etmediğine ve Kırım Yarımadası otonom cumhuriyet olarak, milli muhtar cumhuriyet olarak mutlaka Ukrayna devleti içerisinde olduğuna talep etti. İşte bu Ukrayna için elbette büyük kazanç verecek ama onu çok yakşı anlamaylar.
Yaşımda Mustafa'ga Ukrayna hükümetinin, Ukrayna hakimiyetinin Kırım deokupasiyası yönelişinde yapkan faaliyetinden, eğer bu faaliyet olsa, eğer siz takip etseniz bu faaliyetini, çünkü biz pek böyle görmeyimiz demeye istemeyim ama işte böyle bilmeyeyim, böyle kolge altında bir şeyler görüyoruz. Aslında siz memnun musunuz bu deokupasiya yönelişinde Ukrayna hakimiyetinin yapkan faaliyetinden? Sonraki adımlar elbet hoşuma gitti ve biz aslında onu çoktan talep ediyorduk. Nasıl bir Kırım'ın deokupasiyasının, işgalden kurtarılması konusunda bir perigavor, yani müzakere platformu olması gerek. Şimdi sağ olsunlar Dışişleri Bakanlığı bayağı çalışmalar yaptı. En esas o Dışişleri Bakanlığı'nda olan bakanın birinci muavini Emine Cebbar'ın hareketi esas olarak meydana Kırım platformu dediği şey çıktı. Ve hep dünyanın çeşitli taraflarından bu platforma destek sesleri eşitmeye başladı. Amerika mesela açıktan açık çağrıda bulundu. Bu platforma katılımız da Rusların elinden bu işgal olan toprakları kurtaracak bir şekilde. Amerika gibi destek, devlet destek verse, Avrupa Birliği o da kendi seslerini bilir, biz destekleyeceğimiz. Türkiye Cumhuriyeti biz Zelenski'nin anda vardığımız zaman açıktan açık Türkiye Cumhurbaşkanı Reisi Tayyip Erdoğan dedi biz tamamıyla bu platformaya katılamız, destekleyimiz ve burada iştirak edeceğimiz dedi. Böyle cevaplar oldu. Şimdi benim malumatıma göre 114 memleketlerge bu zirve toplantısına, Ağustos'ta olacak zirve toplantısına davetler yollanıldı. Ama kayıtsı devletler gelebilecek ve nasıl seviyede gelecek bizim için çok önemli. Onun için bizim isteğimiz elbette çokça devletler olsun ve seviye mümkün olduğu kadar yüksek olsun. Onun etrafında çalışalım. Mustafa, evet. Rusya bu toplaşıda iştirak etmesi ne kadar mühim? Ya da Rusya'sız da bu müzakereler ötkürülebilir? Biz aldığımız malumatlara göre onlar bazı böyle opozisyonlu, koklu opozisyonları var aslında Rusya'da. Onlar diyorlar ki belki iştirak edebiliriz bu opozisyonlu böyle animeler, siyasi kuvvetler. Esas olarak humanitar meselelerini götürmek için. Su gibi, işte blokada gibi onların konseptleri böyle eğer su verseniz, blokadanı ortadan kaldırsanız sizin Ukrayna'nın imajı Kırım'da yaşayan insanların gözünde daha yüksek olacak manada böyle konuşmalar yapmak istiyorlar. Bu saçma bir şey. Bizim için o kim nasıl bakacağı bizim için önemli değil. Karar bunda alacak elbette Putin. %100 orada yaşayan insanlar hepsi bile biz Rusya'da olmak istemiyoruz, Ukrayna'ya kayıtmak istemiyoruz dese bile Putin elbette buna yol vermez. Onun için bizim için önemli bambaşka meseleler. Söz sırası şimdi su etrafında çok spekülasyonlar var. Ruslar çeşitli uluslararası teşkilatlara, Birleşmiş Milletler'e bile şikayet ettiler. İşte bu Avrupa Parlamentosu'nun rezolüsyasında açıktan açık böyle söyleniliyor. Kırım işgal altında. Onun için bütün sosyal meseleler, su meselesi dahil bütün şey bu Rusların mesuliyetinde. Tamam, buna da nokta koyalım. Bu bakımdan da bu Avrupa Parlamento 11 Şubat'ta algan kararı çok büyük. Mustafa, ya bu Kırım platformasının esas maksadı neden ibaret? Çünkü eğer misal olarak bu aytıp geçkeniz 114 memleketinin temsilcileri yaxşı hepsi kelmese de büyük miqdarı gelecek olsa ki benim anlaganyma göre bu zaten bizlerini destek etken memleketler çeşit türlü halkara platformalarda Kırım işgalini kabul etmeyimiz degen memleketler, yani mında kelip olar nasıl yanı bir şeylerini teklif ete ya da belki de biz yanı bir tekliflerini olarga sunacakmız. Yani bu ne olacak? Yaxşı summit toplandı ya, summitten sonra netice olarak belki böyle bir institusyonel model tüzilecek. Nasıl olacak? Bu nasıl görüyoruz? Biz bu platforma ilan edilmesinden evvel
Dışişleri Bakanlığı'nda Kırım Tatar Milli Meclisi olarak görüşme geçirdik. Ben o zaman böyle de geliyordum. Bakınız. 27 Mart 2014 senesi Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda, Genel Asambleya'da Kırım işgalden kurtarılması için Rus askerleri bizim topraklarımızdan gitmesi için ve Ukrayna devletinin bütünlüğü için 100 devlet oy verdi. Şimdi maksat biz bu 100 devletleri, ama onlar 100 değil de 114 başka devletlerin de koşmuşlar, çekimser kalan insan devletlerinde. Biz o devletlerin toplayımızla deyimiz ki bakınız, biz hepimiz beraber 14 senesi böyle rezolüsyon kabul etkenledik. Ama Rusya bu kararga tabi olmadı. Onun için şimdiki bizim maksadımız bu şimdiki durumu müzakere edip nasıl çareler, neler yapılması gerek hakkında bir deklarasyon, bir karar almamız gerek. Bu deklarasyonun şimdi projesi hazırlanıyor. İşte buna umut edemiz ki o devletler bu deklarasyonu kabul edecek. Mesela Amerika tarafında kabul edilgen bilirsiniz. Kırımska rezolüsyonda bir şey var. Kırımska deklarasyon. Orada diyor ki Amerika Birleşmiş Devletleri hiç zaman, hiçbir şekilde Kırım işgalini kabul etmeyecek. İşte böyle açıklamalar biz Avrupa Birliği devletlerinden ve başka bağımsız devletlerden de böyle şeyler bekliyoruz. Ve ondan da gayrı elbette praktik meseleler de çözülebilir. Esas olarak bu yaptırımlar, sanksiyalar. Biz rica edeceğimiz yalnız Avrupa Birliği ve Batı ülkeleri değil de başka milletler de bu sanksiyalara katılsın. Şimdi tuhaf bir şey. Çok İslam devletleri çekimsel kalırlar. Biz de diyeceğimiz bu İslam'da öyle şey yok. Haydutluk ve adalet hakkı arasında nasıl siz çekimsel, tarafsız kalabilirsiniz? Bu nasıl Müslümanlıktır? Bunu elbette biz sonra konuşacağız. Мустафаға бөле жидди шілер шымда ақында айтамыз. Қырым платформасы ақында бір қач автай белсі Фейсбукта Меджлис рейсінің муавины олған Заур Смирнов вазифелері шымдылық тоқтатылған. Бөле бір видео мұраджат япты да дейки о Қырымдан келіп бұл платформада иштирак етмеге азыр Украинаға Меджлис етекшілеріне сізлерге демек суаллер, çok суаллері бар екен. Заур Смирновны беклисіңіз ме бұл топлашуда? Şakacı Smirnov. Ya biz köpeklerin değil de köpeklerin sahiplerine konuşacağız. Yani Kreml başlığını. Evet. Güzel cevap, sağ olun. Kıska ve her şeyini anladık. Mustafa'da daha birkaç mesele var. Onların da siz laf etmeye isteyimiz. Çünkü sizin fikirlerinizni bu mesele etrafında Kırım bekleyin eminim. Birkaç hafta evvelsi bu demek реинтеграция назиры, işgal etilgen territoriyalar реинтеграция назиры Резников'нан айтқанына көре, işte Kırım işgalden kurtulgan sonra onda kirgen ve yaşamağa devam etken işte kanunsuz şekilde bilmeyeyim kimlerine o kaydetti. İşte kirgen Ruslar ya kalabile demek eken Kırım'da ya Ukrayna işte pasaportlarını alabile, vatandaşlık olabile ve biz Stalin degilmiz hiç kimseni andan deportasyon etmeyecekmiz degen böyle bir beyanatta bulundu. Aslında siz böyle pozisyonun razısınız mı? Ne dersiniz? Aslında bu onun açıklaması geçen hafta olganıydı. Ben de Cuma günü Del Pravительства, hükümet günü bana çeşit sorular verilir. Reznikov'dan da vardı. Ben de hazırlandım. Bu konuda konuşma yapmaya yapmadım. Dedim Reznikov aslında Kırım Tatar meselesine çok sıcak bakar. Eline gelen yardım yapar. Şahsen özünden konuşayım da onun dezavuir etsin. Çünkü çok saçma şeyler söyledi. Ne demek bu? Kergen insanlar işte isteseler Ukrayna vatandaşları olur. Bu birinciden Ukrayna kanunlarına aykırı. Bu insanlar Ukrayna kanunlarını, Ukrayna'nın ceza kanununu bozup öz kanunsuz olarak bizim toprağımıza girdiler. O yetermez gibi orada da yerleştiler. Ben bundan evvel Telegraf saytına interview verdiğim zaman onda soraylar diler.
ne yapmak gerek de bu zaseleye yani Kırım Yarımadası'nın Rus vatandaşlarının doldurmasına karşı ne yapabiliriz? Ben de dedim şimdi bir şey yapamayız ama hiç olmadıkta bir kanun kabul etmek gerek. Ceza kanununa ilave etmek gerek. Bu insanların akıbeti ne olacağını onlar bilsinler. Çünkü onlar hiçbir kimsesi o dışarı işgalden sonra gelen insanlar, Rusya'daki giden insanlar Kırım Yarımadası'nda kalmayacaklar. Kalmayacakları bir onda başta vatanlarına dönmesinden evvel cezalarını da görecekler. Sen kanunsuz olarak yapıyor. O bizim ceza kanununa göre onun cezası var. Kime ştraf, eğer de silahla öldürgen olsan sana 8 yıl hapis. Böyle gibi. Ondan sonra bu cezaları aşadıktan sonra vatandaşlık kaydedebilirsin. Ama vatandaşlık vermek öyle şey yok. Demek Ukrayna türmeleri olacak eken. Onu bakar. Belki Ya ne kadar sizin... Çalıştırılacak yerler çok bizde. Ya ne kadar sizin malumatlarınızga göre kanunsuz şekilde anda Ruslarını kırsettiler Kırım teritoriyamızga? Onlar özlerinin verdiklerinin malumatlarına göre 240 bin civarında kırsetkede ekenler ama elbette daima yalan söylüyorlar. Onlar mesela Akyar'ın, Sevastopol'un nüfusu 80% yükseldi. Böyle absolut rakamlara geçirdiği zaman yalnız Sevastopol'e 240 bin civarında insan geldi. Ahmetçik'ten nüfusu da 2 kere yükseldi demek mümkün. Oraya da bir 300'e bine yakın yeni insanlar geldi. Sonra başka şehir. Bizim malumatlarımıza göre, tahminlerimize göre tam malumat yok ki. Tahminlerimize göre en azından 600 binden 1 milyona kadar insan getiriliyorlar. Demek bu insanlar hepsi Putin'in işandırılarına demek Kırım daimi bizimki olacak dep ular inanıp endi kelip mal mulk alalar. Bilemiz ki sonki vakitları Rusya hükümetinden da işgalciler hükümeti sınırda demek bu Jankoy, Krasnogvardiya, Krasnoperekop bu Orkapo rayonlarında olgan Ukrayna vatandaşlarını demek Rusya vatandaşlığı olmagan insanlarını öz topraklarını satmaga mecbur etti çünkü tehlike koruyor. Ama göremiz ki bundaki Ukrayna nazirleri bularda tehlike көрмей 44 sene demek bizlerge ders oldu. Biz endi göremiz nasıl bu 44 senesi yerleştirilgen insanlar 2014 senesi Kırım nаш dep kıçırganlar ve belesem 20 yıldan vaziyet aynı ola bile kayta bile. Çünkü bular kene de kıçıracaklar Kırım nаш dep, родная гавань dep. Yani bu Ukrayna hafsızlık siyaseti, bu hafsızlık siyaset suali. Tabii ki öyle. Onun için o Kreml istediği gibi olmayacak tabii ki. Çok sağ olun Belki Mustafa. aytacak şeylerimiz vardır seyircilerimizge, soramagan şeylerimiz. Ya bilmiyorum. Sizi meraklandıran şeylere herkes cevap verebilirim. Büyükten teşekkürler suallarımızga cevap bergeniz için Mustafa'ga. Eyliklerde görüşkence inşallah Allah sağlığınızı bersin. Mustafa Cemilov Kırım Tatar halkının lideri bizle canlı bağda edi. Saygılı dostlar, biz ise bu bölükni şimdilik yekunlaymiz. Şimdilik yekunlaymiz. Zaman yayını Ukrayna tilinde olacak. Sonrası yayınımızda kene de Kırım Tatar tilinde alıp baracağımız studiyamızda meclis reisinden muavini İlmiya Kaumirov olacak. Görüşkence. Görüşkence. Світ має приєднатися до Кримської платформи. З таким закликом до членів ООН під час засідання Ради безпеки звернувся представник Сполучених Штатів організації Родні Гантер. Він привітав українську ініціативу та висловив надію, що якомога більше партнерів приєднаються для спротиву Росії. Він нагадав про тисячі загиблих українців та понад 1 мільйон переселенців внаслідок російського вторгнення на схід України, а також зауважив, що саме російська окупаційна адміністрація в Криму чинить репресії проти незгодних, зокрема кримсько-татарського народу. Тому світ має реагувати на ворожі дії Росії, заявив Родні Гантер. The United States looks forward
to continuing to support our Ukrainian partners in their Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. Російський представник Василій Небензя відзначився черговим перлом. Виправдовуючись за дії окупаційних військ, заявив, що це Україна окупувала сама себе, а російських військових там, мовляв, і немає. На додачу звинуватив Німеччину та Францію, які є посередниками в мінському форматі, у так званому підігріванні агресивному Києву. Договорився Небензя до того, що назвав їх співучасниками всіх злочинів. Россия оккупировала Украину? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Світ не надуриш, бо всі знають, хто окупував Крим і Донбас. Так Небензі відповів представник Німеччини при ООН Крістоф Хойсген. Він нагадав Росії про порушення Будапештського меморандуму, згідно з яким Україна позбулася ядерного арсеналу в обмін на повагу до кордонів. У відповідь Україна отримала війну і окупацію своїх територій, заявив Хойсген. А представник України Сергій Кислиця назвав слова Небензі тестом з кількома варіантами відповіді. Росія вторглася до Криму та на схід України. Росія говорила, що це внутрішній конфлікт, але ми знаємо зі слів президента Путіна, який нагороджував учасників цієї наступальної операції, що саме російські військові вдерлися до Криму та окупували схід України. Чомусь це не прозвучало у виступі Василія. Eastern Ukraine, and this is something we missed in Vasily's presentation today. Варто визнати, що Небензя засмучений, бо повторює два рази: Україна окупувала Україну. К сожалению. Це, до речі, з трьох варіантів, які він же і назвав до того. Росія окупувала Україну, Україна окупувала Росію, Україна окупувала Україну. Такий собі тест з множинним вибором від російського дипломата, який таки сожаліє, що два перші варіанти невірні. Страшно і подумати, який з них був би більше йому до вподоби. Підтримати АТР дуже просто. Це не потребує жодних зусиль з боку парламенту та уряду. Таку думку висловив колишній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він закликав уряд підтримати АТР, як це робила попередня влада. Нагадаємо, кошти в бюджеті для першого кримсько-татарського телеканалу є. 50 мільйонів закладені за кодом 2610, тобто як субсидія для ЗМІ, які мовлять на окуповані території. Їх мав отримати АТР як пряму підтримку. Але віце-прем'єр та міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. Тобто АТР має взяти участь у конкурсі серед інших мовників. Але, як виявилося, ті ЗМІ, які, за словами Резнікова, виявили бажання отримати гроші з бюджету, не братимуть участі у тендері. Про таке вже заявили Кримреалії та Суспільне. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити. І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Сьогодні окупаційний
окупаційний суд Армянська продовжив розгляд так званої справи щодо лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Досі не вдалося дізнатися, хто є автором фото та відеоматеріалів, які надаються обвинуваченням як письмові докази, розповів адвокат Джемілєва Микола Полозов. Окрім цього, окупаційний слідчий без будь-якої правової підстави взяв висновок судово-медичного експерта зі справи сина Джемілєва Хайсєра. Хоча ця справа, яка розглядалася в рамках української юрисдикції, вже закрита та не має жодного відношення до так званої справи Мустафи Джемілєва. Окупаційний слідчий назвав це в обвинувальному висновку доказом і відправив до так званого суду. У зв'язку з цим захист подав клопотання, але окупаційний суд відмовив у ньому. Наступне так зване судове засідання призначено на 4 березня. Суд рассмотрел данное ходатайство и принял решение отказать в его удовлетворении, поскольку судом не исследованы еще все материалы дела, и суд еще не знает, а вдруг действительно в материалах дела существуют какие-то процессуальные основания помещения документа из иностранного уголовного дела, который был создан до создания, до возбуждения уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева более чем за год. И, соответственно, разъяснено было защите, что защита не лишена права впоследствии повторно заявить данное ходатайство, когда материалы дела будут исследованы. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. Хочеш миру – готуйся до війни. Росія готова розірвати відносини з Європейським Союзом. Про таке заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. На питання російського пропагандиста Соловйова Лавров відповів, що розрив станеться у разі, якщо ЄС запровадить нові санкції, які загрожують економіці Росії. У ЄС планують це зробити через засудження російського опозиціонера Олексія Навального. Ще один привід у Європи з'явився після принизливого візита до Москви голови Європейської дипломатії Жозепа Бореля. Той, звітуючи про свою поїздку перед депутатами Європарламенту, заявив, що може запропонувати Євросоюзу нові санкції проти Росії у зв'язку з ситуацією з правами людини. Борель заявив, що Росія не зацікавлена у покращенні відносин з ЄС, а також звинуватив Москву у небажанні вести діалог про права людини. Власне, Сергій Лавров в своїм інтерв'ю тільки підтвердив слова Бореля. Мы исходим из того, что мы готовы, если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы, еще раз, мы не хотим как бы изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне. 2 українських захисників загинули внаслідок ворожих обстрілів на Східному фронті. Один з них – полтавець Олександр Глушко, який був солдатом в інженерно-саперному взводі. Боєць дістав кулю снайпера російських окупантів поблизу Горлівки на Донеччині. Ще одна втрата – солдат 28-ї бригади імені лицарів зимового походу Владислав Лященко. Позиції його підрозділу під селом Новомихайлівка окупанти накрили вогнем з кулеметів. Владиславу було 25 років, і це вже 5-та бойова втрата українського війська цього місяця. На всі атаки військові об'єднаних сил відповідали вогнем по окупантах. А сьогодні ще один український військовий підірвався на міні поблизу Павлополя. Воїна терміново евакуювали до шпиталя. Також, за даними української розвідки, російські куратори активізували підготовку своєї артилерії на Донбасі та мінують територію вздовж лінії фронту. Противник продовжує вдосконалювати інженерно-фортифікаційне обладнання передових позицій із нарощуванням системи мінно-вибухових загороджень майже уздовж усієї лінії зіткнення. На окремих напрямках окупанти здійснюють мінування місцевості поблизу позицій об'єднаних сил протипіхотними осколковими мінами ПОМ-2 із використанням засобів дистанційного мінування.
Селам алейкум, қайырлы акшамлар, сайғылы достар. АТР телеканалының yayınında марафонны seyretесің. Сейф АТР, Қырымның сесі yayında olmalı. Студияда сіздер үшін мен Гүлсім Халилова, вемесліктешім Шевкет Наматулаев çalışмақтамыз. Акшамлар хайыр, вейшандырғанымыз кібі студиямызда Меджлис рейсінің муавини Ильмияға Умеров. Хош келдіңіз. Хош келдіңіз, Ильмияға. Sağ olun. Насылсыңыз? Şükür. Сағлықлар, бала чаға, әрші яқшым. Hepsi yerinde. Tek Kırım'a barıp olamayım. Çok güzel. Biz de olamamız ama biz de umut etemiz барамыз, ama бізде анлағанызға көре ершене язық ерінде дегіл. АТР телеканалы кені бой мали проблемлерлі қаршылашты. Келіңіз умуми суалерден башлайық, sonra біраз детальлерге кірерміз. Не түшінесіз асылында? Бұл devletнің бөле позициясы ма? Яда мақсус берілген бір позиция ма? Яда не? Мақсус берілген позиция демекте мүлкін, ama son олар hepsi satқын olып çıkacaklar. Başka devletin siyasetinden uzun devletine davrangan insanların da nasıl sayacağım. Ama men belirliyim, onların bilgisi yetmiyor ve nekompetentni adamlar geldiler hükümet devlet başına, hükümetin başına, yukarı şurasının başına, başka strukturalarda öyle işte. Yani bakınız, Резников нашында назерлікні алажақ олсақ, işgal etilген топрақларының реинтеграция назерлігіне Резников тайынленгені вақыт, еркес, yani bizim etrafımızda olған insanlar, işte yayынға çıkan siyasetçinaslар, siyasetçiler veylақли, мұна ақылlı bir insanın bu dilentatlılar içerisinde nihayet bir akıllı insanın gelgenini айтайдылар. Tecrübeli, adliyeci, bilmem akıllı insan, vaziyetini anlay veylақли деген böyle fikirler бар еді. Şimdi bu yapılған hareketlerden biz anlayımız ki galiba öyle değil еді. Ya da hakikaten bu insanın aklı var, yani akılsız ankal deyip aytmağa doğru olmaz ki öyle değil. Ama bu elementar vaziyetini anlamaması bu şaşırtkan bir şey. Yani siz inanasınız mı anlamamasına? Siz şaşarsınız ama gerçekten de inanam. Anlamaylar olar. Bizim meseleni anlamaylar. Kırım'ın meselesini, Kırım'daki vaziyetini anlamaylar ve istemiyorlar anlamağa. Çünkü anlasalar bir-iki davranışlarını değiştirmek mecbur olacaklar. Neden sebep anlamaylar ya da anlamağa istemiyorlar? Neden sebep? Hatırlayınız Ющенко vaktinde bu adam mahkemelerde iştirak edip vakti kazangan ediler galibi ve Yanukovich'ni yendiler. Ющенко prezident oldu. Ama bir aydan son, prezidentlikin bir ayından son Bakçısaray'da konuşup olganda dedi, deklarasyonunuzdan red edeceksiniz, son biz konuşarız. Deklaratsiya bu Kırım Tatar halkının suvereniteti hakkında. Aklınızda yok öyle. Biz biraz küçük edik o vakit, mektepte okuyorduk. Onun için biraz misal... Bir aydan son, saylavdan geçken son, bir ay geçti Bakçısaray'da bir zalda kabul etken edik onu, Kansaray'da. Yani bir ay içerisinde bu adamını iktidar mı o kadar deniştirdi? Yok, men öyleydi, sadece göster. Öyleydi, göstermeyedi. Biz de özümüzünki deyip sual vermeyedik. Bir şey Aytmasak da anlay deyip düşünüyor. Bir şey istemeyip bundan Yanukovich'e karşı olganımız için onu desteklegen edik. Men şahsimen доверенное лицо olgan edim. Ve son aramız suudi bayağı. Pişman oldunuz mu? İyi desem olacak. O gerçek olur. Bu şu takımdan, şu kampanyadan insan. Onun için ular siyasetle uğraşalar. Ama bizim problemamız pek kichkene ko'rinadir ko'zlarine, o'g'renmege vaqt ayırmaylar, o'g'renmeylar. Yani ATR telekanalının probleması bu sadece telekanalının probleması değil. Bu işgalden kurtulmanın bir aleti olgan bir telekanaldır. Bu bir siladır. Ve bunlar işgal etilgen topraklar boyunca nazirlikte çalışa. Ve işgal etilgen Kırım ile bağlı güçlü böyle alet ile anlaşmamazlıklar öyle olsa ne yaparlar olaranda? Ya da kullanmagan böyle alet var da demek bunu sondırıp
Не қалажақ нәтижеде? АТР-ын сөндірілуі мен асыл көз алдына кетіріп оламайым. Мен инанмайым еле нәтиже olacağına. АТР ile çalışacak ve öz maksadlarını, öz siyasetini, özünün malumatlarını АТР берген gibi devam edecek vermege. Yo, biz anlayıq ki, biz biraz dayana bilemiz. Çünkü parasız bizlerde de kuratlarımız var, bizlerde aşağıyak, bizlerde ihtiyaclarımız var. O kaplanmasa demek bizlerde mecbur olacağımız, endi demek ya da başka iş kıdırmağa. Çünkü bedava da kimse doğru aytkan gibi çalışma herkesge yaşamak gerek, herkesge faaliyet etmek gerek. Onun için herkes onu da anlaydır. Reznikov'den başladık ama mesele birincisinden başlana. Zelenskiy'den. Bu da aytты 14 senesi men Cumhurbaşkanı olgan olsam, prezident olgan olsam Kırım'ın joymayacak edik. Biz hepimiz ölmege hazır olur edik. Koymaz edik dep. Ve yeşil insanların koymaz edik dep söyledi. İkincisi Razumkov aytты işgal bitken son, deokkupatsiyadan son sizin meselelerini bakacağımız. Kırım'a bu işgaldan evvel olgan status gerekim. Biz anlayımız gerek olmağanını. Çünkü bu ele vaziyet alıp geldi belli neticelerge. 1993 senesi olacak idi bu işgal. Koparıp alacak edi. Koparıp olacak ediler. Bir adım kalgan edi. Ukrayna'da güçler tapıldı. Reddettiler prezidentini ve kutuldular o problemadan birkaç vakitke. 2014 senesi kutulup olamadılar, kurtarıp olamadılar. Ya da istemediler, korktular. Ya da Rusya yaxşı hazırlangan edi demek. Ular kordiler 93 senesi. Bir 300 tane военный городок var Kırım içinde, Ukrayna'nın vagonlarını taşıgan söyleri. Ular bir tanesi açık karşılık göstermediler. Bir prikaz bekleyimiz dediler. Prikaz beklegende atmak için, korçalamak için öz toprağını prikaz gerekmiyor. Ustav var. Ular beklediler оставить части деген prikaz. Silahını kaldırdılar, teknikanı kaldırdılar. Dislokasiya. Bir ayakkabı ve trusikten çıkıp kettiler. Olganda yani. Rezalet. Ve bugün tünün kabul etilgen rezolюцияға қайтсақ, демек Қырым мәселесін енді Авропада музакире етілгенін ve анда көреміз ki Avropa парламент депутатлары аңлайлар АТР телеканалының muhimligini. Demek bu deklaratsiyada deyler ki АТР'ге maddi cihetten yardım etilmegenden rahatsızlık bildirirler ve bunun beraber Ukrayna hakimiyeti Kırım Tatarlar için gerek olgan kanunlar kabul etilmegenden rahatsızlığını bildirirler. Deyler ki bu demek kabul etilmek gerek. Ne için? Avrupa'da anlaylar da Ukrayna'da 30 yıldan beri anlap olamaylar. Avrupa parlamentinde demek insanlar çukurca anlay bu problemalarını ve bizim halk olgan vaziyetini. Mındaki siyasetçiler asıl öğrenmiyorlar. Men belesem asimilasyanın nasıl edi başka kelime? Asimilasyanın bağlı. Ana Burdikov aytkan edi bir kere integrasiya yerine asimilasya degen edi. Şimdiki yukarı şuradan deputatlardan soran integrasiyanın asimilasyanın farkını men belesem 200 tanesi aytmaz. Doğru. Son öyle olsa sizin fikrinizce hangi bir çıkış yolları var? Çünkü bunu anlatma dep aytamız da endi 30 yıldan beri bu meseleni anlatamız. Daha 30 yıl mı anlatacakmız? Biz buldurmadık anlata ama bir kararı vardır bu anlatılarının.
Ай, мені қарарымдан бағылы болса еді. Бұл милли әрекет iştirakçılarını laf etеміз де, олар дейлер ки кене де халқымызға бұл нумайышларны текрарламақ керек, акиметке аңлатмақ үшін, чүнки бөлі бір музакирелерден олар бізді ешітелер, дейлер де, яғни енді ұныталар. Сайлау кампаниясы вақытында айны мына бұл бинада қач керек көрішкен олсақ, я Шевкетнен, я Гүлсумнен мен бір қач кере айтқан едім. Сайлау вақытында söz берелер, обещать етелер. Сон аңнамағанлары біліне, 2 ел кіте аңнатмаға, башында сеслері етерлі дәрежеде ола. Сон аңнап башлаған сон, керчектен де бұл қырым татарларына бір шей yapmaq керек деп башлағанда, енді сеслері етішмей. Чүнки коалициялар, яда монофракциялар дағылған әдетлері бар. Ama şimdi vaziyet biraz değişti çünkü bu Avrupa Parlamentosu'nun kabul edilgen rezolüsyası endi Avrupa Birliği ve Ukrayna Asosiyasyası beyanatı çerçevesinde. Yani bu Avrupa parlamentariylerinin bu gibi çağrılarda bulunması Ukrayna'nın eğer o yerine getirse Avrupa Birliği'ne yakınlaşma ihtimalini verir. Yani eğer misal olarak Ukrayna bu Avrupa Birliği'nin çağrılarını kabul edip bu gibi kanun leykalarını kabul etse demek ki ev işini yerine getirdi ve Ukrayna Avrupa Birliği'ne yakınlaşa. Eğer ki kabul etmese yapmasa bu sabotaj olarak da kabul edilebilir. Ben bilmeyeyim kim eli karar alır sabotaj deyip ama Avrupa Birliği nasıl akkuratna yazgan olsa da bular mında onu emir gibi kabul etmek borçlular. Men ele sayam. Ular rekomendatsiya dayın böyle çok sürü yerlerini kaldırmayıp yazgan отчетны Kiev'deki siyasetçiler emir gibi kabul etmek borçlular. Men ele sayam. Zaten de öyle çünkü misal olarak Avrupa Parlamentosu şart koşup olamaydı Ukrayna'ya çünkü Ukrayna Avrupa Birliği'nde değil. Fakat onun böyle tavsiyelerini verebilir ev işi olarak. Ama bu sefer açıkladı sonuna acı. Bir şey kaldırmadı. Ne yapmak gerek? Bir şey kaldırmadı. Status hakkında, tamırlı halklar hakkında anayasaga değiştiriler көрсетmek, ATR ve başka problemalarını da göz aldığında tutalar. Demek ular anlaylar ve anlağanı için buların yapkan işlerini gerçekten analiz yapmağa imkanları var. Ve neticesi bizim Ukrayna tarafına olmaz. Айтырлар, siz bu halkını hak hukuklarını tiklemediniz. Biz sizge айтқан şeyge kulak asmadınız. Onun için sağlıklı barın. Biz sizni beklemeyik dep. Biz sizni kabul etmeymiz. Namzet olarak da tanımaymiz. Demek hakkıları var. Назирлік, бұл реинтеграция мәселелері бойынша назирлік, шу күні де, түневін демек бұл резолюция айдынлатылғаны вақыт өз жауабını берді, дейкі біз керчектен де дестеклейміз, доғы резолюция деп, АТР телеканалына келгенде дейлер ки, Украинада, Украина қануларына көре, Европа стандартларына көре, біле девлет сымарышлары система құлана, оның үшін АТРге де теклиф етеміз, ве мына 30 миллион бар Қырымға яйынлап япқан ресурсларға біз теклиф ете білеміз. Ама олар, демек, Украинадағы назирлік, АТР бұл тамыр халқының телеканалы олғаны, демек, Европа парламенті диққат етті, оны қозауғыны кене де алмадылар. Яда көрмемізлікке кене ұралар. Ama bu meselede körmemizlikке uğrup olamaylar. Çünkü ortada para var. Akçı var ortada. O akçını olarak yukarı şura kabul etken vakitte ATR için dep yazdılar ve kanunu kabul ettiler. Mencesine Bekimanda men bilmegen bir şeyler vardır. Kelimeler sokulgandır bu tekstlerge. Bir imkan tapmağa bu jurist, hem yaxşı jurist, o'zi
бу министр Резниковын айтам. У бекім тапқандыр бір закорючкалар ве еле алып бара озыны. Ама менім жесіне bu kanununu değiştirmek için yukarı şuranı emiri gerek. Yukarı şuranı kararı gerek. Onu kabul etmek için kun tertibine kırsetip aylarını beklep ele ola bюджеттің строчкасын değiştirmek bюджеттің строчкаларын değiştirmek için yukarı şuranın kararısız hakkı olmay. Bu şimdi pek oşay anau Covid fondundan 65 milyar alıp yolga verdiler. Ne için yolga verdiler? Asfalt yasamağa o işlerin atkatları in balaban. Yarı fiyatına atkat alalar. Ana o yol yasagan teşkilatlardan. Herkes bile onu. Bir şeyden korkmayıp gittiler o yoldan. Bu da masrafları başka evet. 65 milyar kayda, 50 milyon kayda. Devlet hesabında çok para da değil. Evet. Az bir şey. Aslında anlayız, bunda şöyle bir şey var. Yani benim fikrimce ATR telekanalına destek meselesi bu ya isteysin ya da istemeysin meselesi. Çünkü ATR telekanalına destek etmeyi istemesin misal olarak biz vermeyeceğimiz para ve ilahri binlerce yuridik ve ilahri böyle kanuni falan filan sebepler tapmağa mümkün. Ama ATR telekanalına destek edecek olsan bu siyasi kararını alasın ve destek etmek için milyonlarca sebep var. Bunda benim fikrimce bunda aşikar ya beyaz ya kara. Bunda başka renkler yoktur, olup olamaz. Değil mi? Doğru. Bu siyasi pozisiyalarını göstergen bir test. Jurnalist Şevket Mehmetov bizlerge bağlanar şimdi canlı bağda. Bizden Şevket ağa selam aleykum. Aleyküm selam. Akşam şerifler hayırlı olsun. Cümlemizge. Şevket ağamla bizim sohbetimizni şimdi siz de oturup dinlediniz. Anda ekran başında aytacak şeyiniz var mı? Buyurunuz, sizni dinleyemiz. Men sizge gerçek aytmak isteyim. Birinciden sizin misafiriniz İlmi Bey'ine selamlayayım. Sağ ol, aleyküm selam. Gitmege arzu ete, niyet ete. Biz gerçekten de bütün liderlerimizni Kırım'a kaytmasına duacımız. Hem ne kadar tez kaytsalar, o kadar tez kaytsalar o kadar yaxşı. Şevket ağa, şimdi gayridan bağlanıp bakacağımız. Şevket ağa, bağlayan bir problemler var. Ne yazık ki biz sizni korup olamayız şimdi. Gayridan bağlanacağımız. Bir kere gayridan bu problemanı şimdi teminleyecek. Sevgili dostlar, siz de bizim yayınımızga hoşlanız. Aslında biz Şevket ağa Mehmetov'un yayınımızga bağlayımız ve diğer bizim misafirlerimizle bağlamağa tırışamız. Onun için herkes için biz açıkmız. Sualleringizge, fikirlerinizge ve ilahli sizinle de müzakere edebiliriz, laf edebiliriz. Ekranlarınızga rejissörlerimiz telefon numarasını takdim etti. Viber vasıtası ile bedava şekilde bizlerge telefon açmağa imkanınız var ya da Skype adresimizni kullanabilirsiniz. Şimdi Şevket ağаны bekler eken, mana da bir kere bu Avropa parlamenti kabul etken rezolюцияға kelsek, demek endi Ukraina yönelişini көре қайда, demek Avropaның birleşmege istese, Avropa birligine qo'shilmaga istese, böyle bir şart. Bunu becermese, Avropa birligine qo'shilib olamayacak. Endi Qrim tatarlarının meselesi çözülüvi muhim olganını anglamak kerekler. Biz ATR hakkında bayağı laf ettik. Ama bu şimdi çıkan rezolüsyada yani отчетun bir kısmında gerçek yazıldı. Ve Ukrayna parlamentosu şimdi de kabul etmese ben bilmeyeyim daha ne yapmak gerek. Nasıl etip anlatacağım bularga istemegen şeylerini kabul etmege.
Илмеға, сіз мен яңылышмасам, işgal етілген территориялар интеграциясы назирлігінің сияси мабусlar суалері бойынша комитетінде çalışасыз, doğru mu? Комиссиясы. Комиссиясында çalışmayım. Azası olam. Azası olасыз. Анда бабам рахметлі çok айтайды, кене бедава iş таптың деп. Öyle işten biri. Yani böyle volonter gönüllü şekilde anda bu. Ama siz anda davet ettiler. Комиссия qayсы siyasi mabuslarga 100 bin grivna maddi destek. 100 bin grivna maddi destek hakkında değil, siyasi mabus olganını destekleyimiz biz. Что он таковым является. Ага. Или bir комиссия. Ya sizni bu komissiyaga çalışmaga davet ettiler mi? Siz o'zingiz mi gönüllü oldunuz? Bir kere davet ettiler bir toplaşuğa. Общественные организациялар, birkaç tane insan komissiyaga teklif etmek için bir toplaşu yaptılar bu ministerstvoda. Çağırdılar çok teşkilatlardan, Donetsk'den, Lugansk'den, Kırım'dan olan nasıl aytayım aktivistler. Ve 6 adamını teklif ettik. Ben de şu 6 adamın arasına kırdım. Reyting boyunca en çok ben kazandım. Şimdi bu komissiya çalışa, bizge bereler malumat, biz onu bakamız. Ama komissiya işini başlagan vakitte komissiyanın sekreteri ayta, bu mabusun paketinde hepsi vesikalar yerinde. Herkes kolunu kotere. Demek keçe insan. Başkasına ayta, bu mabusta buna böyle dokumentler yetişmiyor. Karşı kotereler ellerini. Ama böyle живой iş men duymayım. Bizim anda işimiz yok dayın kelemağa. Ben zaten şunu soracak idim. Mına bu nazirlik ATR telekanalına mali destek vermeyip Kırım Tatar halkını böyle diskrimine etti. Yani başka yerlerde aslında bu nazirliknin faaliyeti aynen böyle şekilde mi? Manası var mı aslında bulunmak mı sizin için? Ekonomiya yaptılar geçen senenin sonunda. Reddettiler çok insanlarga, ayırmadılar bu sermiyalardan. Ve ekonomiya yapkan paralarını özlerine aylıkka bölüp Kurulgan devlet bir hizmeti sınırlarına hizmet edecek memuri sınırlarına bu Donbass'taki demek tutuyorum bizde misafirler var idi. Igor Grip ve ondan evvel Katelyanitsa'da ular da bu mesele hakkında böyle kesin dediler ki siyasi mabuslarga paralarını tolusынан vermesden başka maksatlarga başka maksatlarga nege kullanganlarını da aytam. Özlerine maaş olarak, aylık olarak. Premium. Bu önde resmi şekilde. Ya da işte kara şekilde böyle. Ну, gerçek aytsam ben bir vesikalar kolumda tutmadım. Ama şu komissiyada eşitken ve inangan bir şey bu. Келin şimdi Kırım'dan bağlanayık. Ben böyle paralellerini görüyorum. Böyle bir tendensiyanı görüyorum bu nazirlikte. Çünkü misal olarak ATR'ge ayrılgan paralarını şimdi böyle diriban eteler, bölmege planlaştıralar, siyasi mabuslarga ayrılgan paralarını bölmeyen böyle bölüp bazılarına vermeyip yani bu böyle bir tendensiyanda görünüyor. Paranı ayırgan vakitte yukarı şurada geçecek dayın bir оболочкаға saralar. Masraf etken vakitte yarısını masraf, bir kısmını masraf ederler, bir kısmını kaldıralar ve Gülsüm aytkan gibi diriban yapalar. Про запас tutalar son yılın sonunda maaşlar alalar. Siz şahsen nasıl bakasınız bu vaziyetke? Ben daha sonuna acı karar almadım özüm için ama daha bir kere ele geçkenini duysam, görsem ben içinde oturam bunu.
Onun için bir soruyorum. biyanat yapıp çıkmağa özümü içimde güç taparım. Ben niye için soradım? Çünkü biz sizni şerefli insan olarak bilemiz. Ve eğer böyle bir şeylerini siz korseniz etseniz, sizin şerefiniz bence sizni yeni bu meselede. Onun için soradım zaten. Bir misal isteyim getirmege. Gerçekten de siyasi bir cinayi iş. Veciye Kaşka öldürüldü ve 4 tane mabus kapaldı. Son onların sroklarını geçirdiler uslovni srok dep. Ular evde bulunalar ama çıkmağa akılları yok. Bir yerge barıp çalışmağa Sınırlamalar devam imkanları yok. Başta da srokları bitmegence brasletle yaşadılar ular. Evapsın dediler. Bu 100.000 paranı 2 tanesine verdiler. Evvel bir komisyada rey verdiler hepsi. Gelecek komisyada 2 tanesine Kazim'den ikincisi Hasan Ruslan Trubaç. Çapuk Hasan. Trubaç'la Degermenci aldılar. Çapuk'la Kazim almadılar. Men meseleni ortaga koymağa istegende o dokumentlerini hazırlayan специалистler айтtılar, это мы в прошлый раз ошиблись. Еще отвечать за это нам придется. Demek ularında kaytarıp Telefon bağımız var studiyaga. Kendiniz kabul ettik. Seyircimiz galiba telefon açtı. Alo. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, мене звуть Юрій, я ваш колега-журналіст, і мені дуже прикро, я хочу вас підтримати, але прикро в тому, що рік тому я дзвонив з цього самого приводу, хотів вас підтримати, і бачу, ситуація не міняється. Тому хочу дати вам кілька порад. Перша порада. Значить, коли ви говорите зі своїми гостями, то дотримуйтесь трошки, ну як, закону. Я ще вчора хотів подзвонити з приводу отих заяв непорядних Резнікова, чи як він там називається, цей міністр, про реінтеграцію і отих людей, які завезла Росія в Крим. Люди добрі, в нас існує закон. Він дзеркальний з російським законом. Про те, що на території України мають росіяни право бути не більше 3 місяців. Коли 3 місяці закінчуються, вони повинні покинути нашу територію. От коли наші хлопці з правого сектора, наші війська йдуть Сімферополь, Керч і Ялту, то з цього моменту ці всі росіяни мають через 3 місяці залишити територію Криму. Це по-перше. По-друге, я вам даю кілька ще порад. Значить, уважно прочитайте ще одні закони. Закони про державний бюджет. Там чітко сказано, що це цільова направлена сума для вас. А ви напишіть тепер дуже лукавий, отакий обережненький лист на нашу прекрасну генеральну прокуроршу, що чи не вбачає вона, значить, елемент схеми, чи має право віце-міністр чи віце-прем'єр, значить, змінювати закон про державний бюджет, самозванно, самолічно, як по-російськи кажуть. Далі, дивіться ще один хід. Напишіть маленького листа до голови Національної спілки журналістів. Він там трошки останніми днями лажанувся, захищаючи проросійські канали, замість того, щоб вас захищати. І ви зверніться, скажіть, що чи вам не важко аж 3 канали захищати? Захищіть тільки наш один, отак обережно. І дайте йому шанс реабілітувати себе. Він тоді, ми зараз піднімаємо питання про достроковий з'їзд журналістів, щоб його змістити за його проросійську антиукраїнську позицію. Отак, і його на свій бік, щоб він з свого боку вже тероризував, вибачте за таке слово, Кабінет міністрів. Далі, значить, можливо, навіть треба звернутися, є така контора, там такі чиновники сидять. У мене теж є 17 років роботи такої чиновницької керівної в пресі. Але там дармоєди, там просто їх жалко, значить, дивитися на них. І теж зверніться, що бо вони головна державна установа по керівництву всієї державної, приватної, іншої пресою. Теж скажіть, що, ребята, а чого ви нам не допомагаєте? Це третє. І останнє, значить, можливо,
мене такі самі ситуації. Зараз ми вже рік не виходимо. І в нас цього року 100 років в нашій газеті. Більше того, ми нагороджені 3 орденами. І один з них бойовий за Другу світову. Вітчизняної війни 1-го ступеня. Так В'ятрович нам заборонив, сказав зняти, значить. Ну не в тому справа. А ви В'ятровичу позвоніть як народному депутату. Він ще 2 роки тому відповідав за ці питання. Що старичок, а що ти там сидиш і нічого не робиш? Розумієте? З усіх боків їх давіть. І Міністерство оборони, зверніться і скажіть. У вас був прекрасний такий, приз, якщо ви знаєте, в Севастополі, така організація, така сильна радіостанція, телебачення, ми з ними дружили, ми постачали матеріали і самі їздили туди. І теж скажіть, що можливо разом якось плече до плеча воювати. І наостанок хочу ще, крім того, що бачите, скільки вам порадив, але Дякуємо за пораду. помилок. Не допускайте помилок. Як було це кілька місяців тому, у нас є такі помилки. Зокрема, пан Сергій Куніцин був у вас в гостях і говорив, що там знову ж за цю інтеграцію. Значить, ой, люди не такі, мозги вже в них не такі. Ну, не треба так казати. Згадайте, коли Україна стала незалежною. Всі були такі. Згадайте 39-й рік. У Львові всі були такі. Згадайте 40-й. Буковину приєднали. Теж всі говорили по-українськи, всі були наші. Так що, отакі питання. Не треба просто казати, що ви вже, як то кажуть, відрізаний шмат. Просто тримайтеся, ми вас підтримуємо. І всього найкращого. Дякуємо дуже, дякуємо, пане пані Юрію. Юрію. Дуже дякуємо за ваші поради. Дякуємо за підтримку. Кримські татари завжди повертаються. Своим истокам свои дома, да? Конечно, безусловно. Шевкет Меметов с нами на Бузымле. Джанлы Багден, Храбтатар Тельнехайтем. Шевкет, ассаляму алейкум. Добрый Енді екі апта девамында бұл телемарафон Экранға бақма бari. болып қалдым ғалба. Не аетсізні көрдік, Шевкет аға, мүмкін олса, Камераға тепеге экранға бақмаң, мүмкін Бізге олса. бақың. Чүнки тепеге бақасыңыз. Камераға бақың. Ең esасы қайда бақмақ деген, ең айтмақ ве doğru fikir көрсетмек. Мен айтмас дейім, Ilmi Bey'ge, мен Ilmi Bey'nin beraber nüçündür son vaxtları sık tek bu ATR televizyon kanalı vasıtasıyla görüşmeye imkanım ola. Ve o da her vaxtı studiyada men de mında Kırım'dan oğa bak kuram. Айтмас дейім ki sizlerge bu bağını ATR televizyon kanalı vasıtasıyla yapamız. 2 hafta devamında bu sizin telemarafon keti. Men biz arkadaşımız, jurnalist arkadaşımız telefon açtı da men artık onun fikrini devam ettirip айтмас дейім sizlerge. 2011 senesi men Mart ayında күнні tahminen айтып боламайым. Ya 4 Mart ya da 3 Mart Kiyev'e barganda Ukrayna birligi, jurnalistler birligine kirip Kırım Tatar jurnalistler keneşini tizmek için mahsus vesika ve arizalarını takdim ettim. İşte o vakti Ukrayna çok farklıydı, çok denişkiydi. Onlar bu vesikalarını aldılar, ne cevaplandılar, ne bir şey ettiler. Men Gülsüm ve Şevket'e vazife berim de eski jurnalistler teşkilatı adından redaktör olarak vazife berim de artık bu şeyini gayırdan tıklayınız de Kırım Tatar jurnalistlerinin birligini anda tiziniz. Ve anda tizseniz kete onun genişletip daha ziyade bizim milli davamızın yanı seviyeye kotergen olursunuz. Güzel İşte fikir. bu birinci teklif. Ben bu teklif boyunca sizlerin takip edeceğim. Ve sizlerden de hesabat soracağım. Gerek olsa yardım da etmeye hazırım. Ya. Bu bir. İkinciden айтмас deyim ki İlmi Bey ayta bir komisyanın içerisinde kirgende anda vesikalarga rey verirler. İlmi Bey sen çok şerefli insansın, çok namuslu insansın. Eğer bu insanlarga senin yardımın gelmeyse, sen onlarga kol tutup olamasan, sen onlarga ariza yaz ve onu bir şerefle terk et. Çok sağ olunuz. Biz muhtaç değilmiz sizin parçalaganınızga. Bu mahbusların yarısına berip birisine bermemengizge. Umumen biz bir halkmız, bir milletmiz. Bizni 2'ge 3'ge bölmeniz degen manada bu şeyini da sağ teklif ettim. Undan da esas sözümüz geçmegeni. Aysa sözümüz geçmegeni demek tek onların değil. Demek bizim de kabahatimiz var. Sözümüzün geçtirmek gerekmiz. Ben şimdi yançık bir 15-20 dakika verse milli liderimizin dinledim. İşte айтмас deyim ki işte
Ağamız çok şerefli ömür geçirdi. Namuslu, vicdanlı ve milletimizin bütün basamaklarda halkara ve dünya seviyesinde milli davamızın kotermesine büyük hisse koşa ve koşup gelmekte. Men ek gün evvelse bizim meclis reisimizin stüdyada bağlandı. Aydar Bey ağlamsırap, ana asırının bu asırının en büyük yutuğu galibesi de. Men aytmak isteyeyim, ne yutuk ne galibi. Bu bizim gelecekte yapacak davamızın bir basamağı. Biz daha hiç bu yenişlerge erişip olamadık. Bu kurešimizin başlanığı. Onun için Aydar'a aytmak isteyeyim. Çok heyecanlanmasın, ağlamasın, gururla yaşasın ve çalışsın. Çünkü bizde daha çoktan çok işler ve yenişler bekliyor. Endi bazı bir tekliflerini aytmak isteyeyim. İlmi Bey, ben çok sevindim seninle beraber bak kuracağımla. Aytmak isteyeyim. Mana sen bundan evvel olgan SMBO teşkilatının reisi, ответственный sekreterinin beraber olgan görüşüge bardınız. Ne üçündür bu SMBO'nun ответ sekreteri mesul katibi Kırım Tatar meselesini, Kırım ATR televizyon kanalını, Kırım Tatar Milli Meclisi'ni, umumen Kırım meselesini muzakere etmedi. Hiçbir yerde ne arizası, ne beyanatı, hiçbir şey yok. Bu nasıl SMBO? Bu kimni korçalay ve kimge yardım ettiler. Bizler öyle bir vaziyettemiz, sen özün pek yaxşı bilesin. Lakin sizlerin de Ukrayna'daki vaziyetiniz bizimkinden çok iyi değil dostum. 6-7 yıl geçti, parmakla sayılacak ve yenişlerimizni kaydedilecek gibi bir şey yok. Bizler de sergiler, de numayışlar, de kitap takdimleri, de bundan togerek masalar, filmler, bilmem bir şeylerin içerisinde kalgan bir muhitte yaşayımız. Biz bu şeyden çıkmak gerekmiz. Nasıl çıkmak gerek? Ben yollarını aytayım. Her bir nazırlıkta, mesela Dışişler Bakanlığı'nda şerefle çalışkan, namusla çalışkan hanım Emine Cepar var. Aynı öyle ministerliklerde, başka ministerliklerde de bizim vatandaşlarımız olmak gerek. Anda var öyle insanlar. Bu insanların adlarını size isim aytarım. Olar anda onlar çaylar, olar korandalarını berler. Olar anda çalışanlar. Siz onların pek yaxşı bilirsiniz. Şevket Bey, Olar hepsi... bir tanesini işe kirsetip bakın. Ağa, bizde milli liderimiz var. Kaysi ministerin desen kapısını açacak adamlar var. Bizim meclis reisimiz var. Kapısını açmaya imkanımız var, gongülünü açmaya imkanımız yok. Ağa ise 3 tane deputatımız var. Onların alın yanınızda da. Onlarla beraber kırınız. Onlarla beraber, ben onların görmeyeyim. Ben onların tek bir tane kanalda göreyim. Başka yerde yok onlar. Onlar da çıksınlar bunda. Onlar da sizinle beraber olsunlar. Çünkü onlar bizim menfaatini korçalap kırdılar deputat olarak. Her bir ministerlikte o günleri Gayana Yüksel'ini Kültür Bakanlığı'na danışman olup koyganlar. Ağa, o Kültür Bakanlığı'na danışman değil, o ministerin muavini olmak gerek. Her bir ministerlikte, Maliye Ministerliğinde, Sosyal Bakım Ministerliğinde, her yerde bizim vekiller olmak gerek. Endi 7 yıl oldu. Ben daha doğrusunu aytayım sizge. Bizler tek Kherson vilayetinde değil. Bizler Ternopol'de, Lvov'da, Donetsk'te, Dnepropetrovsk'te bizim vatandaşlarımız kayırda olsa o yerde bizim temsilcilerimiz olmak gerek. Devlet tarafından onlar çalışmak gerekler ve devlet tarafından onlar hesabat ve işlerini alıp barmak gerekler. Ben bu şeylerin için aytam. Bizler hepimiz Kırım için aytamız. Ya Kırım'a kaytkan son bizler kimlerle çalışacağız? Vazifede kimler olacak? Bizim menfaatlarımızı ömürge kimler getirecek? Biz onlarını anda hazırlamasak, biz onlarga kol tutmasak. İşte İlmi Bey, sen bu şeyin içinde çok tecrübeli insansın. Çünkü sen hem bakan oldun, hem spiker oldun, hem onun üstünde devlet işlerinde, hem Bahçesaray'da en büyük vazifelerde çalıştın ağa. Sen kolundan bu şey gelecek. İnçin bu şeyge biraz idarelik etmek gerek. İlk gün evvelsi Sinaver Kadyrov dostumuz çıkıp bizge bazı bir şeyler aytar.
Men bağlanacak edim, lakin bağlanıp olmadım. Şimdi sana aytayım, sen Sinaverge men adından bir çuval selam söyle. Biz bugün Ukrayna'da kaç Kırım Tatar insanı tahsil ala, ali okul yurtlarında. Ne kadar insan öz vazifesinde çalışıyor. Ne kadar insan bugün Kırım'a kaytıp ya da Kırım için belli bir şeylerin yapmaya hazır. Biz bu şeylerin bilemiz mi yok mu? Bu şeylerin idare etken adam var mı yok mu? İşte ben doğrusu aytayım, mesela bir tala şeyler yazdım bunda. Eğer imkanı olsa ben sağ onların yollarım İlmi Bey. Sen onların bakarsın, incelersin. Sonra göre biz daha fikirleşerek. Menimce bu bizim sonki bağımız değil. ATR'de Sizni bağlarmız ya WhatsApp'tan ya Messenger'den yolla. Biz bu bilesiz Türkiye'deki subjet pek meraklı ola. Biz maksus endi İlmi Ağa'nı davet edip sizni yayınımızda koşacağız. Ben İlmi Ağa'nı çok hürmet ettim. Çünkü beraber çalıştık. Beraber bu dava yollarında beraber bu basamaklardan geçtik. Onun için ben aytkan şeylerini o çok tüpü tamırından anlayan insan. Ben büyük hürmetle aytam böyle. Aklında barım 10 dakikalık televizyon yayını kazangan vaktimizde birinci interview menden algan edin. Evet. Ve bir kereden yazılganına şaşkan edin. Ben aytmastayım ki bizler endi bu sınav ömür basamaklarından geçtik de, lakin İlmi Bey ATR geçemey, milli davamız geçemey. Anlaysın. Biz kene ATR'ın kutarınız degen logonen beraber çıkamız. Bu şey beni çok incite, çok heyecanlandırı. Biz Kırım Tatar tilinde alıp bargan yayında açık başka türlü laf etmege hakkımız var. Ağlanmaga degel planlar kurmaga, sen dayın insanların dinlemege. İşte sen men retorikamı duyasın nasıl etip men. Bazı şeylerin biraz keskince aytam ama lakin tübünde manası da var, mantığı da var. Ağa men sana bir fikir de aytmaz diyeyim. Çok samimilikle aytam bu şeyini. Çünkü sen bu şeylerini anlamakla beraber bu şeylerin özünde teşkil edebilirsin. Çünkü senin etrafında bu insanlar toplanalar, bazı şeylerin aytmağa baznalara geçe, bazı bir şeylerin liderlerimizge aytıp olmaylar, ya da pek sıcak samimilikle kabul etken deputatlarımızga aytıp olmaylar, onlar onu dinlemiyorlar. Lakin ben aytmaz diyeyim, sen bu şeyini bir kommunikasyasını kurgan insansın. Bu şeyini alıp barmak gereksin ağa. Çünkü o günleri Ayder Bey'le çıkan efirde Refat ağamız biraz heyecanlandı. Bazı bir şeylerini işte bu hükümet adından çok baskı yapmanız, hakimiyetke çok nemetmeniz degen manada konuştu da işte aytmaz diyeyim Refat ağa bu hükümetke, hakimiyetke aman 30 yıldan belli advokatlık etip geliyor, anlaysın mı? Biz bu yollardan geçtik, onlarla beraber millet toxtanız degen yollardan geçtik. Onun için aytmaz diyeyim Refat ağanı özünü, endi bugün deputat değil de artık vazifeye geçmesi imkanı var. Sizler de turup alıp Zelenski'ye kirmeye imkanınız var, aytabilirsiniz. Refat Çubarov'ni Evrointegratsiya boyunca ve Kırım meseleleri boyunca bakan değil de vice-premier etip koyunuz da bu hükümetten bu adamdan talep eteyik degen manada. İşte bu şeylerini idare etmesek bizler her vakti ağlap yüreceğimiz, tilenip yüreceğimiz. Bakın bana şimdi 2 dakika evvelsi efirde Groysman, Ukrayna'nın başbakanı, sabık başbakanı çıktı. O ayta men çalışkan hakimiyette problema yok edi. Bütün problemalar o hakimiyette, o devirde başlandı. 5 yıl devamında Poroshenko'nun olgan hükümette ATR davası gitti. Groysman'ın olgan devlette ATR parası büdjetten de ayrılmaydı. Ali bir gün 7 yıldan beri gitken dava. Yanı bir şey yok, keşfiyat yok. Kimge ayta onu?
Men bilmeyim kimge intervyu berdi, lakin men eğer o intervyunu algan olsam, bazı bir yerlerge bir mıklarını saplar edim. Aydınlatılacak yakında Gülnara Pogutova'ga bergen intervyusu edi. Şevket Persona Ağa, yayını. Persona yayınında ve yakında yayınlarda aydınlatılacaktır. Şevket Ağa, şimdi böyle bir Nazir dayın kene de men bilesem Nazir rolüne kayttınız, böyle bir noktaladınız bazı şeylerini. Ve Şevket Ağa, mana bu Avrupa Parlamenti kabul etken rezolüsiyadan son Ukrayna bir kıvırda başlayacak mı? Çünkü böyle bir şamar desem olacak, Ukrayna'ga verdiler, demek yapacak hareketlerini gösterdiler. Ve Şevket Ağa, en baştan kaydedeyim, bizde vaktimiz çok yok. Ben anlayayım da... Mağla kelgende vaqt bite, toxtаңыз, men sizge aytayım 2 dakika. Toxtayımız, bekleyimiz zaten, buyurunuz. Şevket, bütün mesele Ukrayna'da değil, bütün mesele bizlerde. Ukrayna'da şimdiki vaqtda yaşagan, çalışkan ve faaliyet göstergen deputatlarımızda. 3 tane deputatımız minberge çıkıp biz mandatını bırakamız. Milletin meselesini çözmediniz. Mına Avrupa Konseyi'nin, mına onun kararları degen mesele turup almak gerekmiz. O vakit bekin bir şeyler olur. Lakin biz bekleyip, anavga anlatıp, boğa anlatıp, Kırım platforması deyip, biz özümüzün gaflet uykusunda kaldırmayıp, yalvarım sizler. Çünkü mında Kırım'daki hakimiyet ve hükümet bizlerini ana bu gafletin içinde kaldırar. Siz duymaysınız mı milletin hareketinden? Siz duymaysınız mı Kırım'daki duygudan? İşte böyle bir şey. Onun için sizlerge bu yönelişte genişler dileyim, sabırlı ve çok kuvvetli hareketler dileyim. Cümlemizge Şevket Ağa. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şevket Mehmetov, Kırım'dan jurnalist Zileycanlı Bağdaylı. İlmi Ağa. Ya da sualınız var. Var, buyurunuz. Zaten siz Men bir de anekdot söz. istedim aytmağa. Anekdot pek seviyemiz, buyurunuz. Şevket Ağa, siz Bir tane insan, dinleniz siz de bizden biri. bir tane insan ayta ekin her vakit. Meni padişah koysalar, men bütün meselelerini çözerim dep. Son bunu işte действующий padişah çağıra, ayta yarım saat sağa bütün emirler vermege hak berem. Oturdalar onun padişahın kreslosuna, yerine, baka tepede meç, kılıç asıp koyganlar. Yarım saat otura bakıp. Yarım saati bite bir söz aytıp yetiştiramay. Son böyle vaziyetke düşüyor insanlar. Şevket ayttı şimdi çok meseleler koydu aldığımızga ama elimizden gelmiyor. Gücümüz yetmiyor. Ana o Damoklov meç diler. Sonunda onu anlatmak gerekedi. Damoklov meç degen şey var topede. Ağa, bizim halkımız kureşken cesur ve cesaretli halk. Onun bütün dünyaya belli liderleri var. O insanlarla beraber bizni tek Ukrayna'daki bütün dünya dinley. Onun için ağa, onlarga yol veriniz. Siz onlarına ciberiniz gitsinler. Birisi Avrupa'ya, birisi New York'a ve kalgan işlerini siz Ukrayna'da çözeriz, ben eminim. İlmi Ağa. Yaxşı öyle de yaparız. Çok sağ olun. Bu kılıçın neticesi. Şevket Mehmetov, bizle canlı Bağday'da Kırım'dan jurnalist, stüdyamızda Musafir ise Kırım Tatar Milli Meclis reisimizde muavini Elmi Umerov. Saygılı dostlar, men şunu aytmağa isteyim. ATR telekanalında bu mali problemler meydanға kelgeni sebebinden bizim işte muzikant dostlarımız dep aytmağa mümkün. Bizlerini destek etmege keldi. В связи с финансовыми проблемами, с которыми столкнулся сегодня телеканал АТР, наши друзья, музыканты, приехали поддержать наш телеканал и далее... Презентовали концерт для нас и для вас, поэтому просим который мы сейчас после можем эфира, смотреть, да, можем смотреть все вместе. Эфире. Коршкенч. Свій
Світ має приєднатися до Кримської платформи. З таким закликом до членів ООН під час засідання Ради безпеки звернувся представник Сполучених Штатів організації Родні Гантер. Він привітав українську ініціативу та висловив надію, що якомога більше партнерів приєднається для спротиву Росії. Він нагадав про тисячі загиблих українців та понад 1 мільйон переселенців внаслідок російського вторгнення на схід України, а також зауважив, що саме російська окупаційна адміністрація в Криму чинить репресії проти незгодних, зокрема кримсько-татарського народу. Тому світ має реагувати на ворожі дії Росії, заявив Родні Гантер. Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. Російський представник Василій Небензя відзначився черговим перлом. Виправдовуючись за дії окупаційних військ, заявив, що це Україна окупувала сама себе, а російських військових там, мовляв, і немає. На додачу звинуватив Німеччину та Францію, які є посередниками в мінському форматі, у так званому підігріванні агресивному Києву. Договорився Небензя до того, що назвав їх співучасниками всіх злочинів. Росія оккупировала Україну? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории. Світ не надуриш, бо всі знають, хто окупував Крим і Донбас. Так Небензі відповів представник Німеччини при ООН Крістоф Хойсген. Він нагадав Росії про порушення Будапештського меморандуму, згідно з яким Україна позбулася ядерного арсеналу в обмін на повагу до кордонів. У відповідь Україна отримала війну і окупацію своїх територій, заявив Хойсген. А представник України Сергій Кислиця назвав слова Небензі тестом з кількома варіантами відповіді. Росія вторглася до Криму та на схід України. Росія говорила, що це внутрішній конфлікт, але ми знаємо зі слів президента Путіна, який нагороджував учасників цієї наступальної операції, що саме російські військові вдерлися до Криму та окупували схід України. Чомусь це не прозвучало у виступі Василія. Eastern Ukraine, and this is something we missed in Vasily's presentation today. Варто визнати, що Небензя засмучений, бо повторює 2 рази: Україна окупувала Україну. К сожалению. Це, до речі, з 3 варіантів, які він же і назвав до того. Росія окупувала Україну, Україна окупувала Росію, Україна окупувала Україну. Такий собі тест з множинним вибором від російського дипломата, який таки сожаліє, що 2 перші варіанти невірні. Страшно і подумати, який з них був би більше йому до вподоби. Підтримати АТР дуже просто. Це не потребує жодних зусиль з боку парламенту та уряду. Таку думку висловив колишній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Він закликав уряд підтримати АТР, як це робила попередня влада. Нагадаємо, кошти в бюджеті для першого кримсько-татарського телеканалу є. 50 мільйонів закладені за кодом 2610, тобто як субсидія для ЗМІ, які мовлять на окуповані території. Їх мав отримати АТР як пряму підтримку. Але віце-прем'єр та міністр реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков змінив призначення грошей на послуги. Тобто АТР має взяти участь у конкурсі серед інших мовників. Але, як виявилося, ті ЗМІ, які, за словами Резнікова, виявили бажання отримати гроші з бюджету, не братимуть участі у тендері. Про таке вже заявили Кримреалії та Суспільне. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити.
І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Сьогодні окупаційний суд Армянська продовжив розгляд так званої справи щодо лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Досі не вдалося дізнатися, хто є автором фото та відеоматеріалів, які надаються обвинуваченням як письмові докази, розповів адвокат Джемілєва Микола Полозов. Окрім цього, окупаційний слідчий без будь-якої правової підстави взяв висновок судово-медичного експерта зі справи сина Джемілєва Хайсєра. Хоча ця справа, яка розглядалася в рамках української юрисдикції, вже закрита та не має жодного відношення до так званої справи Мустафи Джемілєва. Окупаційний слідчий назвав це в обвинувальному висновку доказом і відправив до так званого суду. У зв'язку з цим захист подав клопотання, але окупаційний суд відмовив у ньому. Наступне так зване судове засідання призначено на 4 березня. Суд рассмотрел данное ходатайство и принял решение отказать в его удовлетворении, поскольку судом не исследованы еще все материалы дела, и суд еще не знает, а вдруг действительно в материалах дела существуют какие-то процессуальные основания помещения документа из иностранного уголовного дела, который был создан до создания, до возбуждения уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева более чем за год. И, соответственно, разъяснено было защите, что защита не лишена права впоследствии повторно заявить данное ходатайство, когда материалы дела будут исследованы. 13 квітня минулого року окупанти звинуватили Мустафу Джемілєва у так званому незаконному перетині держкордону Росії, у недбалому зберіганні вогнепальної зброї та у незаконному придбанні та зберіганні боєприпасів. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар 3 травня 2014 року потрапити до Криму з Херсонської області. Тоді зустрічати його приїхали тисячі кримських татар, але окупанти його не пропустили. Мустафа Джемілєв має намір довести абсурдність звинувачень окупантів Європейському суді з прав людини. Хочеш миру – готуйся до війни. Росія готова розірвати відносини з Європейським Союзом. Про таке заявив міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. На питання російського пропагандиста Соловйова Лавров відповів, що розрив станеться у разі, якщо ЄС запровадить нові санкції, які загрожують економіці Росії. У ЄС планують це зробити через засудження російського опозиціонера Олексія Навального. Ще один привід у Європи з'явився після принизливого візита до Москви голови Європейської дипломатії Жозепа Бореля. Той, звітуючи про свою поїздку перед депутатами Європарламенту, заявив, що може запропонувати Євросоюзу нові санкції проти Росії у зв'язку з ситуацією з правами людини. В какой скандал при дворе был втянут сам Джанибек Герай? Как ему удалось предотвратить новый государственный переворот и выстроить отношения с новым королем Речи Посполитой? На этот раз посольство в Краков возглавляет приближенный хана Ибрагим Бей. Джанибек поздравляет Владислава и заверяет нового короля в дружбе. Смотрите в программе «Алтын-Девыр» в цикле «История династии Гераев» в эту субботу, 13 февраля, в 17:35 по киевскому и 18:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Джанибек Герай I, часть 8. Bizim birkaç projeler var. Kiev'deki merkez yapmak, kültür merkezi yapmak. Sonra bu 1000 konut proje var. Bu Kırım Tatarları için 1000 tane kvartiralar, daire. Ama bu evler sosyal evler olacak. Biz bu evler yardımga muhtaç adamlara vermek planlıyoruz ve askerler var, hocalar var, doktorlar, jurnalistler, çok balalar olan aileler var. Ama adamlarda ne satmak, ne kiraya vermek o evleri çaresi olmayacak. İşte bizde bir komisya olacak. Biz mesela 5 yıla bu evler vereceğiz.
Ama ev vermek için kontrol edeceğiz. Çünkü biz istemiyoruz adalet prensiplerine göre bu kvartiralar adamlara vermeye. Mesela olmasın adamlar sadece duydular burada evler verecekler. Kiev'e gelip 1-2 ay yaşap evler alacaklar. Onların zaten maaşları güzel. Bir yerde toprak alıp kendi evler yaptılar. Ne için o adamlar bu evde yaşayacaklar? Ama bu yeni geçken adamlar nasıl sokakta kalacaklar. Bizim fond olarak amacımız bizim Kırım Tatarlara bir infrastruktura kurmaya. Biz qadimiy Baqchsarayda eski evvel zamandan Qrimda suv qitlig'i bo'lgan. Lekin biz suv qitligi etrafında bu Baqchsarayda qadimiy yerlerde bizim medeniyetimiz, sanatımız, umuman kelajagimiz ve variyetimiz hakkında söz ko'rsatacağız. Baqchsaray aralıkları, Baqchsaray sokakları bu benim anamla, benim dedelerim, babalarım geçmiştir. Salaçık bu çalgıcılıklı Mekkesi mümkün beşigi, altın beşigi. Bunda çok havalar, çok yıllar doğan idi. Bunda belli çalgıcılar, yırcılar doğan idi. Babam tırışaydı buna bu zinatını, filigran zinatını yanından canlandırmak için tırışaydı. 17 yıl bunda çalıştı. Meni en yaxshi türküm da yazılmadı. Yazılmadı. Sen onu bekliyorsun. Kısmet olsa bekleyeyim onu. Kısmet olsa yazarım. To'xta deyler bana. Dur, aşıkma o kadar. Bir olacakның öz zamanı, vakti var. Deyler sabır etken, mutlak muradını tapar. Sanki benim sabır etmege vaktim var. Күнде гүлде, saniyeler sayılı ekende, babasız osken ballar koz yaş dökkende, toprağım düşmandan cefa çekkende, deyler ki, geçer bu, kulak asma o kadar. Sanki benim başka bir vatanım var. Aydı gurbette yürüştüm dünya malına. Dolanasın ende etrafta sallana sallana. Kaytmağa doğmuş bir evin olmasa, şu dünyanı fetih etkensin. Ne fayda? Bizde ne sabır etmege vakit, ne de başka vatan var. Susmağa devam etkence, bu zulüm bizni de yutar. Beklemedi kuş avanı, taze meftanı mezar. Bizim şu istiklalini bekleyenimiz kadar.
Селям алейкум. Мы продолжаем марафон Save ATR в музыкальном формате. Это онлайн-концерт в поддержку телеканала АТР, открывать который будут наши друзья телеканала АТР, прекраснейшие музыканты Митя Герасимов и Сергей Топор. Вам слово, друзья. Ну что, Серега, начинай. Яша сын АТР. Мы с вами. Спасибо, друзья. Это был экспромт. Экспромт, который родился только что. А теперь не экспромт. Старинная еврейская мелодия свадебная «Гасм Ниган», на которой почему-то в Крыму поют еще и слова крымско-татарские. Не знаю, что было сперва. Но кажется, сперва была как раз крымско-татарская версия про Алтын Юзук, золотое колечко. А потом уже она была на еврейских свадьбах. То есть тогда, получается, с нас некоторые роялтис.
Сахунс. Ну вот, добрый вечер, салям алейкум, дорогая наша публика. Вас не очень видим, честно говоря, но надеемся, что вы нас хотя бы слышите. Мы пришли в Сергей Топоров, известный цыганский подвижник и популяризатор хорошей музыки в Украине. Я, Митя Герасимов, клезмер, еврейский казак. И еще у нас есть еще рояль в кустах. Вот, спасибо Алие, нашей самой любимой солистке, что нас пригласила. Спасибо самому нашему любимому телеканалу. Вот что, ну, в общем, за все. Во-первых, за ту музыку, которую мы услышали впервые, еще до всякого Майдана, да и до аннексии. Мы смотрели АТР, когда он появился по воле кабеля, именно ради музыкальных передач потрясающих. И потом, когда очень сильно что-то любишь, то ты это к себе притягиваешь. Вот, поэтому мы в какой-то момент появились на этом телеканале с другой стороны экрана. И вот, в общем, спасибо большое за то, что вы вообще есть. И мы вас верим, мы очень вас любим. И ну, невозможно никак не уничтожить, не закрыть то, что живое, то, что делают люди из очень большой какой-то любви и стремления настоящего. В общем, мы пришли сыграть в поддержку. И, в общем, мы просим всех поддержать единственный крымско-татарский телеканал, который придушивает в очередной раз, уже украинские идиотские власти. Мы не знаем их настоящих причин, они подлецы, гады или просто придурки. Вот. Но надо сделать все, чтобы у них не получилось, конечно. Это единственный настоящий реальный мост с Крымом, потому что Крым — это, когда мы говорим «Крым — это Украина», мы имеем в виду людей, не просто какие-то пейзажи красивые. Крым — это люди, конечно, и это прежде всего, конечно, крымские татары. Вот, а у нас... Ну, короче, мы вообще-то поиграть пришли. Да. Вот, у нас есть тут... Ну, в поддержку телеканала, конечно. Армянский марш.
Следующая песня посвящается нам самим. Называется она «Два дубки». Если музыканты какие-то, например, смотрят, то да, мы обращаемся к музыкантам, к клизмерам по обе стороны оккупационной границы. Вот, и мы вас призываем залобать или у себя дома, или прийти на студию АТР в Киеве и залобать поддержку. Клип можно, селфи в поддержку канала. Кто музыкант, кто Марлен, кто там у нас живет. Наши друзья. Например, да. Ну, в основном, конечно, у нас друзья в Киеве. В Крыму тоже есть. В общем, где бы вы ни были, если вы можете сыграть, посвятить это АТРу с хэштегом или без, пожалуйста, присоединяйтесь. Нам нужно накапливать эту поддержку. Так, чтобы люди знали, что происходит, потому что канал так незаметно исчезнет, никто и знать не будет. Если музыканты будут... Кого люди смотрят? Известных кого-то? Серега, нас. Если можно, про Султана. Тут есть заявки, да. Понял.
И Будда нам большая честь. Он не может жен любить. Может много вина пить. Он не может жен любить. Одной рукой держу карман, другой сжимаю нежный стан. Не самый лучший жребий дан. Я сами папа и султан. Я самый лучший жребий дан. Я сами папа и султан. А что в кармане? В кармане? То, что запрещено. Так, окей. Тогда специальный номер. В кармане харам. Да, следующая песня это этот старый хасидский нигун украинский. Мы хотели бы посвятить, посвятить его чиновникам, украинским чиновникам, особенно одному, я не помню, как его зовут, что-то он вице-премьер или что-то такое, кажется, его зовут Микита, что-то такое, которые вот решили войти в историю как такие антигерои, которые тем, что они придушат единственный крымско-татарский телеканал. Мы не знаем их мотивов, причин, но хотим напомнить, собственно, этот нигун напоминает нам о том, что все мы смертны, и каждому придется умирать, и тогда Всевышний Ашем спросит нас полный отчет, полный рапорт, он будет строг. Это, в общем, единственное, к чему мы можем апеллировать, что мы можем, простые музыканты. Ох, Микита, Микита, що з тобою буде? Як ти будеш хворати? А доктор буде к тебе приходити, і рефія буде тебе давати. А тебе, Микита, Микита, тобі не буде помагати. Гуляй, не гуляй, треба умирати. Хешбон треба давати. Ох, Микита, Микита, що з тобою буде? Як ти будеш умирати? А 3 соломинки будуть під тобою підкладати, а дітки маленькі, жалкі будуть над тобою плакати. І хебра немає, буде тебе вносити. І хебра кадіша буде тебе закопати. І ти, Микита, Микита, будеш лежати. І мала гамавець до тебе прийде і буде питати:
будеш лежати, не будеш знати, як отвечати. Привет. Не будем о грустном. Следующая песня посвящается Алие. И, собственно, это ее заказ. Ich bin gefahren, keiner я там загорела. Отгемахт инженера, то, что я хотела. О, лимончики, вы мои лимончики, а не растете вы в моем саду. О, лимончики, вы мои лимончики, а где растете у Сони на балкончике? Ах, бинги фурен кейнадес, накитер ин бурвес, от гетанста полонес, mit 22 курвес. А лимончики, вы мои лимончики, не растете вы в моем саду. О, лимончики, вы мои лимончики, а где растете у Сони на балкончике? Там слышны разговорчики. Кто-то шокнул чемодан и унес лимончики. Ой, лимончики, вы мои лимончики, вы растете не в моем саду. Ой, лимончики, вы мои лимончики, вы растете у Соньки на балкончике. А я лимончики співала в клубі у середу. Мене грали клесні рочки ззаду і спереду. Ой, лимончики, ви мої лимончики, а не растете ви в моєму саду. Ой, лимончики, мої лимончики, а где растете у Сони на балкончике? Там много этих лимончиков? У меня нет микрофона. Так, у нас есть еще немножко времени. А девки в озере купались, мяч резиновый нашли. Целый день они с ним играли, правда в школу не пошли. О, лимончики, вы мои лимончики, а не растете вы в моем саду. Брум-брум-брум. О, лимончики, вы мои лимончики. Вы растете у Соньки на балкончике.
Пардон. У нас маловато в последнее время концертов, свадеб. На похороны практически нас не зовут. Сейчас всюду диджеи. Будь они неладны. Да, поэтому мы даже запыхались с непривычки. Поэтому будьте здоровенькие, дорогие. И давайте уже снова женитесь. Там, если корпоративы у кого-то или что-то важное, зовите. Давайте друг друга как-то поддерживать. Вот. А я хочу сейчас представить нашу солистку, которая вот с нами согласилась сегодня спеть. И это наша дорогая Катя Калинина, которая, кажется, первый раз на крымско-татарском телеканале. Официально, да, на Новый год. Вот, поэтому просим любить и жаловать, а я пойду. Спасибо, Митя. Спасибо. Браво, Катя. Катерина Калинина, Сергей Топор, Митя Герасимов. Мы уже это никак не называли, это уже непонятно. Пушкин Клезнер Бенд, Топ-оркестра. Вот это прежде всего мы, кто любит АТР и людей, которые на нем работают, которые его смотрят. И у нас осталась одна песенка. Последняя, кажется, да. Вот. Если вам понравилось, вы можете расширить этот стрим, поделиться у себя в Фейсбуке, прислать друзьям. Еще там на сайте atr.ua там можно скинуть немножечко, у кого сколько есть возможность, скинуть немножко денег, потому что государство наше перекрывает краники денежные
И надо за что-то жить журналистам, тем, кто самоотверженно этот канал делает, держит на своих плечах этот тяжеленный, этот важный мост между людьми там и здесь. Ну вот, а мы с вами прощаемся, будьте здоровенькие. Это песенка. Один сыграю. Браво. До встречи. Будьте Будем здоровы. надеяться, что до многих встреч еще, да, что это не конец. Хай живе АТР. Продолжение. Хай живе Крым. Яша сын АТР. Спасибо. Благодарим.
Украина акиметы үшін гүзел сигнал. Более этап Қарым-Татар миллеті лидері Мустафа Джемилев Украина Авропа Шурасы денелген ишбірлік бойынша анлашманын өмірге кечірілмесі бойынша Авропа парламенті резолюциясына өз тесерлеріні берді. Жума ақшамы күні Авропа парламентінде Украинадан АТР меселелеріні де чезе білежек әрекетлер ақта резолюцияны қабыл етті. Ве Украина девлетінден қырымлыларының екені телеканалға денішмеген малеви ярдымының алмасыны чағырды. Бұнен бері Авропа парламентінің делегелері бюджетінден 2021 сенесінден ишғал етілген топырақлардан көчіп келген Қырым татарлары ве башқа милетлерге пара берілмемесі ақта Эйдженловына сөйледі. Бұнымен бері Қырым татарларының таби ақларының керчеклешмесіні, яғни тамыр халқлары ве Қырым татар милеті статусы бойынша қанунларыны ве анаясыны Қырым татарларының милли топырақ жүпхүречілігі бойынша денішмелерінің керчеклешмесіні чағырды. Мустафа Джемилевнің фікірінше Авропа парламент делегелері әр заман Қырым татарларыны ве олардың ақларына дестек көстере еді ве более резолюцияның Қырым татарларының меселесіні мойын позицияға алып чықардылар. Қырым татарлары ve başka milletler Kırım Otonom Cumhuriyeti'nin statüsü değiştirmesi hakkında Kırım Tatar milli halkın statüsü hakkında kökenli yani tamir halkların statüsü hakkında kanunlar kabul edilmesine gerek değiller de aydı. Ama evet eğer de bu Avrupa Parlamenti bu taleplerini haksız görgen olsaydı yani temelsiz görgen olsaydı bunu aslında bunda getirmezler. Ama herhalde pek yakşı kelimeler var. Aslında bu rezolüsyada yalnız bu 60. bundan da gayrı da birçok maddeler de var. Mesela preambulasında da var birkaç kelimeler. Preambulasında bu Kırım Yarımadası'nda insan hakları zedelendiği, orada birçok insanların hapse, insanlarımızın adlarının da verili. Yani bu Ukrayna devleti için yakşı bir signal. Қырым платформасына қошылмалыдыр. Более етіп, телекесезлік шурасының отырышында Америка Бірлешкен Девлетлерінің векилі Родни Гантер Бірлешкен Миллетлерінің тәшкилатының азаларына мұражат етті. О Украинаның тәшібісіні алғышлады ве Русияге да чоқ ортақларының қаршылығына көстережігіне ешандырды. Русияның истилясы нетижесінде Украинаның жарқында кебенлерде өлдірілгенini ве 1 миллиондан ғыры инсанлар көчіп кеткенлері аққанда қатырлады. Ондан ғыры Қырымдаки Русия ишғалжы үкіметі разы olmagan insanlarga ve mahsus Kırım Tatarlarga karşı represiyalar yapkanını kayıt etti. Bunun için dünya Rusya'nın düşman hareketlerine cevap vermelidir, dedi Rodni Ganter. The United States looks forward to continuing to support our Ukrainian partners in their Сполучені Штати продовжуватимуть підтримку наших українських партнерів у їхніх зусиллях щодо збереження суверенітету України та відновлення її територіальної цілісності. Ми вітаємо ініціативу української Кримської платформи і сподіваємося, що партнери-однодумці розглянуть можливість приєднатися до цих дипломатичних зусиль, аби дати відсіч російській агресії, а також чітко наголосити, що міжнародне співтовариство не потерпить жорстокої російської окупації. Rusya temsilcisi Vasiliy Nebenzia Kennedy öz lafının qayd etildi. İşğalcı kuvvetlerini hareketlerini aqlab Ukrayna o'zi-o'zini işgal etkenini ve anda Rus kuvvetçileri sanki olmaganını bildirdi. Ayrıca Minsk formatında aracı olgan Almanya ve Frankenstein'ı agresif Kiyev'ge sanki ellerini oynamağa qabatladı. Nebenzia onlarını bütün cinayetlerinde omuzdaşlar olganlarını adlandırdı. Россия ли оккупировала Украину? Или, может быть, саркастически вопрошал он, Украину оккупировала Россию? На этот вопрос есть простой ответ. Украина оккупировала Украину. К сожалению. К сожалению. И ведет войну на своей собственной территории.
Дөньяны алдатмасыныз, чөнки Кырым ve Донбасс мишгал эти эркес яхшы беле. Алманиянын Берлешкен Милләтләрнең тәшкилатаки тәмсилчесе Кристоф Хойзген Небензяга җавап берде. О Русия Будапешт меморандумның бозулганына катарлады. Шу меморандумына күрә Украина үз секциясыннан вазгечкенендән үз сыннарларını коруганын бекледи. Амма җавап аларак Украина Дженкеви ишгал ителгән топракларына ограды, деди Хойзген. Украинаның тәмсилчесе Сергей Кислица Небензяның сүзләрен бер кач вариантлы тест аларак адландырды. Росія вторглася до Криму та на схід України. Росія говорила, що це внутрішній конфлікт, але ми знаємо зі слів президента Путіна, який нагороджував учасників цієї наступальної операції, що саме російські військові вдерлися до Криму та окупували схід України. Чомусь це не прозвучало у виступі Василія. Eastern Ukraine, and this is something we missed in Vasily's presentation today. Варто визнати, що Небензя засмучений, бо повторює 2 рази: Україна окупувала Україну. К сожалению. Це, до речі, з 3 варіантів, які він же і назвав до того. Росія окупувала Україну, Україна окупувала Росію, Україна окупувала Україну. Такий собі тест з множинним вибором від російського дипломата, який таки сожаліє, що 2 перші варіанти невірні. Страшно і подумати, який з них був би більше йому до вподоби. АТРны дестек etmege колайдыр. Bunun üçün парламент ve үкіметнің күчіні желп etmege керекмей. Бу фикріні сабық Украина баш назиры Владимир Гройсман білдірді. О эвелсі үкімет япқан ки 5-шімдікі ел башчылардан АТРге ярдым етежеклеріні белей. Хатарлатамыз, бюджете пара бар. 50 миллион гривна ишғал алтындаки топрақлар меселесі ненчалышқан Құтлеви хабер васталары үшін субсидия оларақ айрылды. Бу паралар АТРге мали ярдым оларақ берілежек еді. Ләкин Назир Алексей Резников bu параларның берілуі мақсадыны қызмет көстеру маддесіне деніштірді. Яғни АТР параларны алмақ үшін тендерде іштирак етмек керек. Мене навіть просити про це не треба. Я вважаю, що, по-перше, той досвід, який є в мене, ми завжди підтримували АТР. Це дуже просто. Це не потребує ніяких серйозних зусиль з боку уряду або парламенту. Це просто треба взяти і зробити. І тому я взагалі не розумію, навіщо взагалі поставили питання про те, щоб не підтримувати АТР. Я просто не розумію природи цього питання. І тому я закликаю вчергове уряд України повернутися до того, що було раніше. Підтримати канал АТР. І це абсолютно нормальне, цивілізоване, прозоре рішення. Я не бачу ніяких причин і підстав робити якось інакше. Все інше – це не від здорового глузду. Бүгін Әрмени базарда ишғаджы махкеме Қырым татар лидері Мустафа Джемилевнің уйдырылған давасының бақылмасыны девам етті. Алида фоторесімнің ве видеоның япқан адамларыны белгілеп оламадылар. Оларны язылы избатлар олара хабатлав тарафы беріле. Бұны Мустафа Джемилевнің адвокаты Николай Полозов білдірді. Бұндан ғары ишғаджы тақығачы иш бір қануна әсас олмадан себебінден Хасер Джемилевнің ішінден махкеме тебиет экспертизасыны алды. Украина қанунларына бинайын незарет етілген бұл иш артық қапалы olsa da o sözde Mustafa Cemilev'nin işiyle hiçbir alakası yoktur. İşgalci tahkikatçı ise bunu isbat olarak mahkemeye yolladı. Şu sebepten imajcılar şefaat ettiler ama işgalci mahkemesi onu reddetti. Суд рассмотрел данное ходатайство и принял решение отказать в его удовлетворении, поскольку судом не исследованы еще все материалы дела, и суд еще не знает, а вдруг действительно в материалах дела существуют какие-то процессуальные основания помещения документа из иностранного уголовного дела, который был создан до создания, до возбуждения уголовного дела в отношении Мустафы Джемилева более чем за год. И, соответственно, разъяснено было защите, что защита не лишена права впоследствии повторно заявить данное ходатайство, когда материалы дела будут исследованы.
Кечкенсене апрелнен 13 ишгаджилер Мустафа Джемилевны сөзде канунсыз Русия сынырыны кечмесінде ве канунсыз шекілде арби едеклерні сақламасындан қабатладылар. Сөз милли лидер майысын айында 2014 сенесінде Херсон вилаятынден Қырымға кечмесіне кете. О вақыт оны қаршыламақ үшін бинлерінен Қырым татарлар чықты. Ама ишгаджилер она yol бермеделер. Мустафа Джемилев ишгаджилерні сачма хараларыны инсан ақлары Авропа махкемесіне білдірмеген ниетлене. Барыш истесен жинке азыр ол. Русия Авропа бірлігінен мунасибетлеріні бозмаға азыр. Бұл уақытта Русия тышышлері назиры Сергей Лавров хабер етті. Русия пропагандисты Соловьев суаліне о более жева берді. Авропа шурасы көрсетілген санкциялар Русия иқтисадиятына тесір етсе, бозулықлар ола біле. Авропа шурасында бұны Русия мухалифетчі Алексей Навальныйге қаршы махкеме еткенлері үшін япмаға ниетінделер. Авропа дипломатиясының башы Жозеп Борреллнің Москваға ашалайыжы зиреетінден сон Авропаның да бір себебі педауды. О Авропа парламенті депутатларына зиреті ақында эсабат бергенде инсан ақлары бозулулары себебінден Русияге қаршы яны санкциялар теклиф етті. Борреллнің қат еткеніне көре, Русия Авропа бірлігі иле мунасибетлеріні ейлештірмеге ве инсан ақлары вазиеті ақында диалог алып бармаға істемей. Русия түш ишлері назиры Сергей Лавров есе интервьюсында Борреллнің сөзлеріні таздықлады. Мы исходим из того, что мы готовы, если мы еще раз увидим, как мы уже почувствовали не единожды, что в каких-то областях накладываются санкции, которые создают риски для нашей экономики, в том числе в самых чувствительных сферах. Да, мы, еще раз, мы не хотим как бы изолироваться от мировой жизни, но надо быть готовым к этому. Хочешь мира, готовься к войне.